Наші вітання усім. Неділя – найпрекрасніший день на тижні, і нам приємно, що цей день у Мегаполісі ви проводите разом із нами. Тож ми подбали про те, щоб цей вихідний у вас був наповнений справді позитивними і хорошими емоціями. Тож сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Екзотика вдома, краса і грація, що милує око і заспокоює душу. Тропічні метелики сьогодні будуть прикрашати наш ефір. Як розуміти себе і оточуючих? Як правильно реагувати на ситуації і розуміти, що відчуває людина? Про емоційний інтелект поговоримо з психологом. Етнодизайн – цікавий напрямок у стиль, який дозволяє сучасній жінці відчувати себе особливою. Унікальні прикраси і чарівні віночки сьогодні будуть темою нашої розмови. З наших сюжетів ви дізнаєтесь про все найкорисніше і найцікавіше. А прямі включення покажуть життя столиці, щоб ви першими дізнавалися про початок літнього сезону і про всі заходи, які він приніс. А починати ми будемо традиційно з випуску ЕСТН. Олександра Раздорожна вже підготувала для вас добірку свіжої інформації і готова з вами нею ділитися. Моє вітання, 13-та в Україні. Про найважливіші новини сьогодення розкажемо просто зараз. Ситуація на сході країни залишається складною. Під час бойових дій троє наших військових отримали поранення. Загалом, минулої доби російсько-окупаційні війська 28 разів обстрілювали наші позиції, в тому числі із забороненою мінськими домовленостями зброї. Напруженою обстановка залишається в районах населених пунктів Кримська, Новотошківська, Авдіївка, Мар'їнка, Чермелик та Широкине. За даними розвідки, трьох окупантів знищено, ще трьох поранено. І сьогодні о 1-й годині ночі бойовики знову обстріляли пости прикордонників. Цього разу ворожі кулі влучали в бетонні укриття контрольного пункту Березове, що поряд з КПВВ Новотроїцьке. На щастя, ніхто не постраждав. Президент Петро Порошенко з дружиною помолився за мир в Україні у Мадридському кафедральному соборі Альмудена. У рамках візиту до Іспанії глава української держави також має поїхати до регіону Галісія, де відбудеться зустріч із головою уряду Галісії Альберто Нуньєсом Фейхо. Нагадаю, це перший за останні 22 роки офіційний візит президента України до Іспанії. До новин столиці. Субсидію за травень киянам нарахують у наступних квитанціях на сплату комунальних послуг. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Він пояснив, згідно із постановою Кабміну, із квітня змінився порядок нарахування субсидії, тож зараз технічний процес здійснюється по-новому. Посадовець закликав киян сплатити зазначену суму у платіжці, щоб не накопичувати борг, а в наступних квитанціях буде здійснено перерахунок із урахуванням отриманої субсидії. Микола Поворозник додав, 70% домогосподарств, які на сьогодні отримують таку допомогу, можуть розраховувати на її перепризначення. Решті необхідно буде звернутися до органів соцзахисту та подати новий пакет документів для призначення субсидії. Безкоштовний Wi-Fi запрацював в усьому наземному транспорті столиці. Це понад 1200 автобусів, тролейбусів та трамваїв. У кожному салоні встановлений роутер із модемом. Інтернет надаватимуть із швидкістю до 4 мегабіт за секунду для кожного користувача. За словами директора Департаменту інформаційно-комунікаційних технологій Юрія Назарова, на обладнання транспорту Wi-Fi місто не витратило ні копійки. Вигода компанії у тому, що під час підключення до мережі буде транслюватися 10-секунд на рекламне повідомлення. Весь транспорт з Wi-Fi позначений наклейками із відповідним знаком. Нові доріжки, альтанки, система відеоспостереження – далеко не всі зміни, які відбудуться цьогоріч у Сирецькому парку. Там із квітня триває капітальний ремонт. Згідно з проєктом, у парку мають зробити центральний майданчик та відновити сцену для проведення масових заходів. Облаштують дитячу зону з елементами інклюзивності, спортмайданчики з обладнанням, в тому числі для гри в шахи, настільний теніс і волейбол, модернізують освітлення. Також встановлять застережні знаки у зонах перетинання алей із колією дитячої залізниці. А ще столичні парки продовжують оброблювати проти кліщів. Такі заходи провели у Дніпровському районі, у парку «Перемога» та гідропарку. Це мінімізує випадки укусів кліщами мешканців та запобігає можливості виникнення та розповсюдження вірусного кліщового енцефаліту і хвороби Лайма. Для обробки зелених зон фахівці використовували сполуки та препарати, що дозволено застосовувати в Україні. Нагадаємо, раніше від кліщів обробили парк «Муромець», парк вздовж проспекту Шухевича, Голосіївський та парк Нивки.
Сьогодні Київ вкотре цього року перетворився на спортивну столицю України. Близько 15 тисяч учасників взяли участь у 26-му заліком пробігу під каштанами. Спортсмени-професіонали, прості любителі здорового способу життя, малюки, люди в інвалідних візках, діти з особливими потребами. Дорослі долали центром міста майже 5 кілометрів, діти – 550 метрів. Невід'ємною частиною заходу стала благодійна складова. Кошти, зібрані під час пробігу, підуть на купівлю медичного обладнання та витратних матеріалів для Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Я дуже щасливий, що в місті Києві проходить дуже багато заходів. І моя місія як мера, якомога більше різних подій повинно відбуватись в нашому місті. Культурних, спортивних, різного плану конференцій. В Київ повинно приїжджати, про Київ повинно говорити, і Київ повинен показувати приклад. Олімпійське движення – це не тільки олімпійські медалі, це ще пропаганда здорового образу життя, тому ми тут всі для підтримки. З акцією такої для підтримки хворих людей, ну, для улучшення їхнього качества життя. І також це пропаганда здорового образу життя, як всім, як примір. НСК «Олімпійський» визнали елітним стадіоном Європи. Такий статус Київська арена отримала від УЄФА після успішного проведення фіналу Ліги чемпіонів. За словами гендиректора спорткомплексу Віктора Анісімова, наявність самої лише інфраструктури не завжди призводить до того, що стадіон автоматично приписують до класу еліт. Потрібно пройти додаткове випробування. На НСК «Олімпійське» провели Євро-2012 і фінал Ліги чемпіонів, що було більш складним іспитом. Чому б нам не замахнутися на чемпіонат світу, підсумував Анісімов. Варто відзначити, що аналогічним високим статусом володіють лише 28 європейських стадіонів. До понеділка включно у Києві утримається надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це попередили в Українському гідрометцентрі. Фахівці закликають киян максимально обережно поводитися із вогнем, особливо на природі. Для захисту міських лісів у Київзеленбуді створили оперативний штаб з ліквідації пожеж. Приведено у повну готовність протипожежну техніку, спостережні вежі та засоби зв'язку в міських лісгоспах. Також комунальники відновлюють у лісах мережу мінералізованих смуг та протипожежні водойми. Протягом усього пожежонебезпечного періоду заборонено заїзд на територію Дарницького та Святошинського лісопаркових господарств та до лісгоспу Кончазаспа. Порятунок у спеку. Водяні рамки для охолодження працюють вже у 5 столичних парках і скверах. Перемоги, Тельпін та Аврора ще у Дніпровському районі, а також у сквері на Контрактовій площі та на Червоній Пресні. Як пояснив заступник міського голови, секретар Київради Володимир Прокопів, це дерев'яні конструкції розміром 2 на 2 метри, по периметру яких кріпиться шланг із форсунками, які і розпилюють воду. Окрім створення приємної прохолоди для киян, вода із рамок заразом поливає зелені насадження довкола. Така система передбачає мінімальну витрату води і вмикатиметься при високій температурі. Протягом місяця у Києві встановлять ще 17 рамок розпилювачів. Такі новини маю на цю годину. Більше не пропустіть рівно 14. Далі ще багато важливої і цікавої інформації для вас підготували мої колеги. Добрий день, передаю Залюбки вам слово. Дякую. Привіт, Саша. Дякуємо. Дійсно, багато важливої та корисної інформації у нас. Сьогодні будемо влаштовувати показ мод. Так. І не тільки. І не тільки. Сьогодні ми будемо говорити про емоційне здоров'я, власне, про емоційний інтелект, як і людині вміти себе контролювати і розуміти, що хочуть інші. Ну, і, звичайно, класно. Родзинкою нашого ефіру буде Лілія Філіпцова з її лайфхаками. Ми вже з нетерпінням чекаємо, що сьогодні все вона буде. Нам підготувала. Ефір у нас дійсно насичений. Ну, тоді треба обов'язково за всім стежити. Ну, а більше новин не пропустіть вже о 14:00, менш ніж за годинку побачимось. До зустрічі. До зустрічі, так. А ми ж будемо продовжувати. Наш ефір тільки розпочинається, тож приготуйтеся до найцікавішого. А зараз пропонуємо дізнатися курс валют на сьогодні. Згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 26 гривень 12 копійок, євро – 30 гривень 56 копійок, а російський рубль – 42 копійки. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар – купівля – 25 гривень 86 копійок, продаж – 26 гривень 15 копійок. Євро – купівля – 30 гривень 10 копійок, продаж – 30 гривень 68 копійок. Російський рубль – купівля – 37 копійок, а продаж – 43. І далі розповімо вам про
ціни на пальне на столичних автозаправних станціях. Тож літр бензину А95 коштує 28 гривень 77 копійок. Дизельне паливо можете придбати за 26 гривень 37 копійок, а газ за 12,98. На початку літа увага людської спільноти прикута до дітлахів, адже 1 червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. До речі, вперше цей день почали відзначати в 1950 році. За півроку до цього, у листопаді 49-го, у Парижі на Конгресі Міжнародної демократичної федерації жінок було прийнято рішення про його щорічне святкування. Приємно, що рішення було прийнято 51 країною. Тому день захисту дітей у деяких державах влаштовують 20 листопада, в день затвердження Конвенції прав дитини. А прапор свята у всіх спільний. Він має зелене тло, яке символізує родючість, свіжість, ріст і гармонію. У центрі розміщена фігурка нашої планети, а навколо неї 5 дитячих фігурок різного кольору. Вони символізують терпимість і різноманітність. Так які ж права мають діти, розповідають на святі від Міністерства юстиції України, що проходить у Києві. Там, до речі, перебуває наша невтомна Наталка Фольовчук, яка зараз наживо нам усе розкаже і покаже. Вітаємо тебе, Наталко. Розкажи, будь ласка, у якому форматі відбувається свято до Міжнародного дня захисту прав дитини? Так, вітаю, колеги, вітаю наших глядачів. Хочу сказати, що нині ми перебуваємо у парку Тараса Шевченка. Ви можете побачити, наскільки тут багато людей. Власне, тут це фестиваль, який проходить вперше. Тим минулого року він був презентована була програма, яка так і називається «Я маю право». Власне, мета цієї програми, щоб аби більше людей могло дізнатися про свої права, а також могли поспілкуватися саме за адвокатами. Ось ви бачите такі палатки, до яких можна підходити. Абсолютно ви тут працюють адвокати, тут працюють також студенти, тут працюють волонтери, які вам допоможуть як безоплатною правовою допомогою первинною, а також нас організатори запевнили, що також можна отримати і вторинну допомогу. Добрий день, ми доброго до вас прийшли. Розкажіть, скільки ж працює адвокатів тут і, власне, із якими проблемами вже звернулися до вас люди і з якими можна звернутися? Саме зараз у нас працює понад 20 фахівців, які працюють у центрах. Також тут приїхали адвокати, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. І ви відразу можете отримати консультацію, а також написати заяву про отримання безоплатного адвоката, який би вам надав вторинну правову допомогу. Люди вже підходили різні. Одні з них – це мешканці цього будинку. І вони почали скаржитися на те, що у них в будинку працює вже понад 2 роки кафе, яке заважає їм спати. Їхні діти від цього кричать. Ми відразу їм надали наші контакти, запросили їх на зустріч, особисто буде проведено прийом директором. Власне, можна також підходити, напевно, і запитувати з сімейними питаннями? Будь-якими питаннями. Всі питання, які у вас виникають, будь-то пенсійні питання, будь-то питання по захисту прав дітей, будь-то питання по захисту ваших особистих прав, відновлення порушених прав, відновлення інтересів, там, житлове право, сімейне, спадкове, кримінальне право, можете звертатися до нас. І також за єдиним номером безоплатної вторинної правової допомоги 0800-213-103. Спасибі вам. І ось бачу, що тут є також такі брошурки, інформація, яка роздається абсолютно безкоштовно. Ви можете дізнатися, власне, як захистити свої права. Так, і паспорт дитини. Ага, і отримати паспорт. Права дитини в цьому паспорті зазначені, де можна буде вписати, кому виданий, і що ця дитина має свої права. Вона їх знає, вона з ними ознайомлена, і також обов'язки. І також у нас знову такий єдиний контактний номер. Тобто діти також мають можливість звернутися за безоплатним правовим допомогою. Так, і ще хочу сказати, колеги, про те, якщо, власне, ви прийшли зі своїми дітьми і за інформацією, так, то діти тут не будуть нудьгувати. Для них дуже багато різних майстер-класів. Тут можна, ось ви бачите, і ліпити, а також можна малювати. А ще тут дуже багато різних майстер-класів із народної творчості. І ми зараз вже підходимо до такого будиночку, до Київського палацу дітей та юнацтва. Добрий день. І ми бачимо, що так. Добрий день. Розкажіть, що ж тут ви, чого тут навчаєте діток? Ми навчаємо дітей шити, все робити своїми руками, такі гарненькі хижачки, вольничка у нас. У нас гурток «М'яка іграшка», так що ми запрошуємо всіх діток до нас, палац дітей та юнацтва, щоб навчитися все робити своїми руками. Подарунок для матусі, бабусі, для друзів, завжди своїми руками. Ми зараз запитаємо, навчилися щось робити? Розкажіть. Ну,
навчилася правильно, гарно шити, затягувати. Дуже подобається робити такі вироби. Це просто дуже гарно, можна зайняти час з користю. Спасибі вам. Спасибі. Мені ж самі захотілося біля вас присісти і так і пошити. Утім, ми йдемо далі. Ми хочемо ще багато розказати про це свято, яке відбувається. І, власне, все ж таки, далі теж ви можете побачити, що цілий парк, вся територія практично парку, вона вирує в цьому святі. Тут дуже багато різноманітних майстер-класів, а також надають ще громадські організації свою допомогу, власне, консультують із правової допомоги, з медичної допомоги. І, власне, ще хочу сказати, що фестиваль, він буде тривати сьогодні аж до вечора, до 20-ї години. Отже, якщо ви ще не встигли прийти сюди, обов'язково приходьте, у вас на це є час. На даний момент у мене це все студія. Дякуємо тобі. Наталка Фолівчук розповіла наживо про свято від Міністерства юстиції України з нагоди Міжнародного дня захисту прав дитини. Третього червня у православній церкві вшановується пам'ять святого рівноапостольного царя Константина Великого, а також його матері цариці Олени. Відомо, що ці особи зіграли важливу роль у становленні християнства на Русі та його поширення. Крім того, шануються і діти Костянтина Муромські, чудотворці Федір і Михайло. У народі ж цих святих пов'язували з сільським господарством, а особливо з часом посіву льону. Цей день ще називали Днем Олени Льоносійки. Дівчата просили її подбати про свої долі і проводили спеціальний обряд. Коли сонце заходило, дівиці сходилися у трьох доріг, щоб плести, тріпати уявний льон, вибивали нібито срібне насіння з нього. Помітили, що якщо на Олену дощі і негода, то й осінь буде похмурою. Я ж пропоную тобі зараз розповісти, яку ж метеоситуацію обіцяють на сьогодні Задоволенням. Задоволенням розкажу, отже, відкриваємо нашу мапу. В Україні сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненням. В більшості областях можливі короткочасні дощі з грозами. Зокрема, на заході нашої країни в усіх районах дощитиме. Стовпчик термометру в день покаже плюс 26, а вночі 15 градусів вище нуля. У північних областях сьогодні також очікуються зливи з грозами. Денна температура повітря складе 26 градусів тепла, а нічна – 14 градусів із плюсом. Хмарно з проясненням сьогодні буде також і на сході нашої країни. Вдень ртутний стовпчик сягне позначки плюс 25, а вночі опуститься до 12 теплих градусів. У південних областях сьогодні дощитиме, ймовірні грози. Вдень повітря прогріється до 27 градусів тепла, а вночі знизиться до 17. У Криму також сьогодні буде тепло та сонячно. Температура повітря в день становитиме 27 градусів тепла, а вночі 10 градусів із плюсом. Хмарно з проясненням сьогодні також буде і в Києві. Впродовж дня можливий дощ з грозою. Вдень синоптики прогнозують 27 градусів тепла, а вночі 16 градусів вище нуля. Ось таку погоду маємо на дану мить. Ми ж пропонуємо вам залишатися в нашій компанії, тому що попереду на вас чекає найважливіше. Відома кінодіва, улюбленіця мільйонів глядачів, з дитинства мріяла бути журналістом. Але доля мала інші плани. Шкільні подруги вмовили здати іспити в театральний інститут. Так і почалася зіркова історія народної артистки України Ади Роговцевої. Зніматися актриса почала ще навчаючись в інституті. Після появи на екранах фільмів «Приборкання вогню», «Салют Марії», «Вічний поклик» стала неймовірно популярною, відомою на увесь колишній Радянський Союз. Ада Миколаївна на довгі 35 років прописалася в Київському театрі російської драми імені Лесі Українки. І всі ці роки афіші аншлагових вистав прикрашало її ім'я. І протягом усього життя любила тільки одного чоловіка – актора Костянтина Степанкова. Дотепер актриса живе театром, працює в тандемі та під керівництвом своєї доньки Катерини Степанкової. Наша творча команда побувала за лаштунками репетиції української театральної та кінодіви Ади Роговцевої. І ми вже готові відкрити завісу цієї зустрічі. Увага на екран! Вона стала улюбленицею мільйонів і кумиром кількох поколінь глядачів, але вкотре виходить на сцену і наполегливо працює над своєю черговою роллю. Вистава умовно звільнені для Ади Миколаївни Роговцевої нова, і їй доводиться по декілька годин витрачати на репетиції. Свою роль грає не вперше, однак досі її пізнає. Вона ще в роботі у мене, ще в роботі. Тому що, може, 10-20 вистав треба зіграти, щоб вона вже стала... Ну, якось таки на такі сталі рейки.
Тема вистави для Ади Миколаївни є дуже близькою. Актриса переконана, що саме гідність – це одна із важливих чеснот людини, а особливо для жінки. Тому саме ця тема для неї і є основною у цій виставі. Жіноча гідність, ну, немає такого віку, де жінка, людина, ну, а я в даному випадку жінка, не можна її змусити втратити гідність. Вона має до останнього подиху її цю гідність відстоювати. Граючи свої ролі, легенда українського театру та кіно завжди намагається брати все з життя. Ада Миколаївна пригадує реальні історії, події, які їй доводилось колись пережити. Але вважає, що працюючи над роллю, не лише треба керуватися власним досвідом. Це все те, що ти переживаєш, що ти відчуваєш, але я тобі так скажу, це не обов'язково, щоб сталося з тобою. Якщо з тобою сталася біда, а я не байдужа до цього, то це вже мені годиться, це вже моє. Режисером цієї вистави є рідна донька Ади Миколаївни Катерина Степанкова. Вона дуже вимоглива в роботі, і для неї усі актори абсолютно рівні на сцені. Тому в певній мірі може бути прискіпливою навіть до рідної мами. Але Катерина вважає, що краще бути гіршою дочкою, ніж менш вимогливим режисером. Хоча працювати з рідною людиною у виставі не так вже й просто. З близькою людиною важко працювати завжди. Тому що, по-перше, ти точно знаєш, іншому ти спустиш якусь приблизність і брехню, а рідній людині не спустиш, бо ти точно знаєш, що вона бреше. Потім, коли свої щось не роблять, тобі здається, що вони роблять це на зло. Хоча взаємини між дочкою-режисером та матір'ю-актрисою не псуються. Після вистави вони все забувають і спілкуються, як начебто нічого й не було до цього. Бо Ада Миколаївна вважає, що творчий процес – це робота. Для неї важливо просто наполегливо працювати і повністю віддаватися улюбленій справі. Я працюю. І працюю, мені хочеться зробити добре. І нервую з цього приводу, щоб було добре, щоб було краще. Здавалося, актрисі такого високого рівня можна було б інколи знаходити час і на відпочинок. Але Ада Миколаївна звикла весь час працювати. Для неї це процес, який триває 24 години на добу. І в її житті немає місця для відпочинку. Я не можу відпочивати від роботи, все життя працюю. А відпочиваєш, ну я навіть не знаю. Я люблю село, але в селі я не можу лежати або там десь в якихось курортах морських лежати. Я не можу взагалі лежати. Я або читаю, або щось роблю. Це мій відпочинок. За свою творчу кар'єру вона ніколи не мріяла зіграти якусь роль, але кожну із них цінує. До неї вони приходили самі. Вона вважає, що варто мріяти про абсолютно інше, а не про ролі. Я ніколи в житті не мріяла про ролі. Я мрію, щоб діти були здорові, щасливі. А коли не було дітей, щоб чоловік коханий. А коли не було чоловіка, мама і тато, і брати. Я весь час мрію тільки про людей. Про ролі я ніколи в житті не мріяла. Кожну свою виставу Ада Миколаївна розпочинає з молитви, але останнім часом у неї з'явилася ще одна традиція – завершувати виставу певним жестом. В останні роки, закінчуючи виставу, я роблю такий жест. На якій би сцені я не була, а ми дуже багато їздимо по Україні, то багато сцен я вже перецілувала, дякуючи за те, що виходжу на неї. Бо коли тобі 80, то починаєш думати, а скільки ще разів, десятки разів, сотень, дай Господь, ти вийдеш ще на сцену, який присвятив все своє життя. Але скільки б разів Ада Миколаївна Роговцева не виходила на сцену, її завжди в залі будуть зустрічати теплом, бо це жінка, якою не перестануть захоплюватися ще довго. Серед комах метелики безсумнівно займають перше місце по своїй красі. Навряд чи хтось зможе ще встояти перед красою неймовірно метелика. Витончені форми і неперевершені фарби. Ця комаха заворожує. Всього на землі налічується близько 200 тисяч різновидів метеликів. І деякі з них можуть стати окрасою вашої повсякденності. Як це зробити, дізнаємось експерта з тропічних метеликів Асі Закуркіної. Ще вона прийшла не сама, а з чарівною сонечкою. Вітаємо вас. Добрий день. Дякуємо, що знайшли час завітати до нашої студії. Прийшли ви, звичайно, не одні, а принесли своїх домашніх улюбленців, якщо так можна назвати. Розкажіть, будь ласка, які це види?
В данном случае здесь представлены различные виды тропических бабочек. Это бабочки из Юго-Восточной Азии и Южной Америки. Ну, в данном случае здесь Малайзия, Индонезия, Филиппины. А, как вы видите, они все разные по форме, по цвету, по размеру. Они есть мелкие, они есть более крупные, есть очень большие бабочки. Чем больше бабочка, тем более она ручная, тем более легко она дается в руки. С ней можно сделать замечательную фотосессию, фото-видеосессию. Потому как... Вони ручні? От як, да, чому так? Да. От деякі те, що не можна їх випускати, полетять, а це... А можна я спробую? Почему она ручная? Потому что она достаточно большая. То есть ее размер, она настолько тяжелая. Эта бабочка, кстати, самка, это девочка. Она настолько большая и тяжелая, что ей просто сложно летать. Она большая по своим размерам. Чем меньше бабочка по размеру, тем более она пугливая, она более легкая, она более подвижная. Вот мы сейчас можем буквально поднять крышечку, и бабочки улетят, мы не успеем их даже рассмотреть. Поэтому мы можем рассмотреть, а потом сделать такой мини-салют из вот таких вот красивых, ярких, небольших бабочек. А скажите, будь ласка, жіночки більш привабливо мають окрас крил? Странно, как ни странно, нет. Вот в том-то все и дело, что у насекомых больше самцы, более яркие, но они немножко меньше по размеру. Они более яркие, более привлекающие внимание. А самки, они более спокойные по расцветке, но они крупнее по размеру. То есть вот такая вот природа. А что они едят, как их годуете? Да, бабочки питаются, то есть дневные виды бабочек, они питаются, в природе питаются нектаром цветов и соком перезревших фруктов, когда они летают. Да, это больше полюбила. В природе. А мы кормим их также нарезанными фруктами, это может быть апельсинчик, это может быть бананчик, или просто мы можем сделать раствор сахара. Это один на всех, так? Да, там же много сока, то есть они буквально там надавить сок с банана или с апельсина, чтобы был такой. Ну, они же трешечки едят, да? Очень мало они едят, это даже не грамма, там миллиграмм какой-то. А вот обратите внимание, вот этой бабочке особенно виден ротовой аппарат, хоботок. Он скрученный, и когда бабочка голодная, она раскрывает его, вот у этой бабочки видно, вот она буквально в цветочек, вот хоботочек раскрыла. Или можно сладкой водичкой кормить, то есть раствор сахара или раствор меда. На тарелочку подносим, разматываем и кормим, наблюдаем, как это происходит, очень здорово. Это буквально несколько минут, бабочка напивается, видно, немножко брюшко наливается, бабочка становится более активной. Потім вона довольно улітає. Софійка, до речі, а ти розкажи, як доглядати от за такими домашніми улюбленцями, які в тебе, можливо, є обов'язки перед метеликами? Кормлення. Да, надо взяти пол чашки води і одну столову ложку сахара і розмішати. І висунути хвоточок і бабочку покормити. Ось так. Ось А як твої друзі ставляться до того, що комусь треба йти вигулювати собачку, а тобі треба йти годувати метеликів? Все в основном приходят друзья и рассматривают, смотрят. Конечно, всем хочется поиграться, поэтому все приходят как к нам на выставку, всем нужно рассказать. Потому как еще кроме бабочек у нас есть непосредственно куколки, доли. Вот вы, цікавий взагалі процесс, вы купуете уже, расскажите, как они размножаются для початку. Они же не зурувают у вас, так и вы приехали. Нет, дело в том, что бабочки прилетают, скажем так, да, приезжают к нам из ферм непосредственно напрямую из, допустим, Юго-Восточной Азии. Там специальные фермы, которые выращивают на продажу вот в куколках. То есть вы непосредственно в таких вот лялочках, да, куколы бабочек, домики бабочек. Они прилетают к нам, и потом уже непосредственно из этих куколок мы выращиваем. Будь ласка, покажем нашим бабочек, здесь, в Украине. Вот так это выглядит. Они разные. То есть, опять же, куколки отличаются по цвету, по форме, по размеру, в зависимости от вида бабочки. Вот та, которую вы держите, черно-желтая бабочка, вот это ее куколка, вот такая вот большая. Там можно рассмотреть и крылышки, и усики. И сколько она в таком состоянии пребывает? Данный вид может в куколке находиться до 3 недель. То есть достаточно долго. А вы, когда купуете, вы понимаете, да, там какой-то... Да, там, конечно, мы различаем по виду, различаем, конечно, по виду. И почему вот мы привязаны, значит, веревочками, ниточками, куколка привязана за хвостик. То есть таким образом подвешивается, чтобы куколка висела вниз как бы головой, таким образом бабочка рождается, выходит. Это несподівано відбувається? Тобто ви, чи ви точно вже знаете, що лялечка... Рівно 12.30. Імена їм не даєте? Нет, мы не знаем, когда она родится, в какой день. Мы можем предположить,
предположить, плюс-минус 2-3 дня рождения бабочки, при этом куколка меняет свой цвет, она становится более темная, она становится практически прозрачной, можно даже в некоторых видах просмотреть рисунок крыла. И потом мы примерно догадываемся, что дневные виды, они рождаются в первой половине дня, с утра. То есть в районе 7-8-9 утра можно предугадать рождение. Какие особливые умовы им потребны для народжения? По большому счету не обязательно. Вот у нас есть такие же вот наборы, которые мы предлагаем для деток, и детки могут приобрести, родители могут приобрести, деткам подарить такой подарок, и они сами посмотрят, как бабочки рождаются. Это такой домашний, скажем, домашняя мини-ферма бабочек, бабочкарий, ферма бабочек, которую можно вот приобрести. А умовы потребны какие-то особливые для метеликов дома, там какие-то светло, чи, например, тут... Взагалі светло, они же не так летят постоянно. Да, метелики летят там на червоно, например, тут нема таких... Нет, не обязательно абсолютно, тем более летом. Единственный нюанс, это обязательно, конечно, закрывать окна, потому что бабочки могут улететь. Дальше, вовремя кормить желательно. Ой, полетела. Выпустили. До оператора. Никаких особенно условий не нужно. Единственное, что я обязательно говорю, бабочки имеют особенность прятаться. То есть, например, в помещении, в комнате они могут где-то за мебель, где-то сесть так, что их можно не заметить. Поэтому, уходя с комнаты, желательно бабочку поместить обратно в коробочку или куда-то в какую-то емкость, чтобы знать, где она находится. Иначе она может спрятаться, и вы ее можете не найти. Сколько тревает життя уже безпосередньо метелика? Вот наши бабочки конкретные, потому что, конечно, есть однодневки, и, как правило, это такое мнение, что бабочки однодневки. Не все. Наши бабочки живут порядка 2-3 недель. Ну, это особые виды. Это они, потому что такие вид, или потому что это наши умовы такие природные? Это потому что максимальный срок жизни данного вида бабочек. Бабочки вообще в природе живут очень мало, потому что у них очень много естественных врагов. Это может быть хищники любые, жуки, скорпионы, пауки, грызуны. Они питаются бабочками. Ну, такая вот устроена так вот мир, что бабочки очень легко доступны и чаще всего бывают съедены. А мы им в домашних условиях делаем максимальный срок жизни, продлеваем, кормя, и у них нет, ну, как бы врагов. До речі, скажіть, в природі яка основна мета життя метелики? Прежде всего, это, конечно, опылители. Есть такие бабочки, которые опыляют особый вид орхидей, и эти орхидеи растут, размножаются и цветут только благодаря некоторым видам бабочек. Поэтому, прежде всего, видно, конечно, это опыление. Ага. Ну, і для красоти. Так, класно. Це дійсно краса. Мені що цікаво, ну, вони власне, ваші Софійська... квіти ніяк не запилюють домашні? Ні, не допомагають вам в сільському господарстві. Ну, насправді дуже фантастичні. Він хоче прилетіти до нас метелик, але оператори їх більше цікавлять. Ой, поглянь. Ай, майже сів, да? Бабочки летять к світу і в теплу, поэтому вот здесь такое, как до речі, світа, поэтому прилітають. Розкажіть, будь ласка, про цей момент, коли такому, не знаю, метелковому салюті, коли вилітають з коробки метелики. Як це відбувається? Невже ж їм там поїхали, вони всі раз і розлетілися? Так, бабочки – це все-таки насекомые, вони, к сожалению, не дрессируються, це факт, но, тим не менее, можна создати условия, при которых бабочки полетять. Ми, в общем-то, этим і займаємося. Салюти з бабочек – це масовий випуск бабочек із одної або нескольких коробок, в зависимости от количества. Это сейчас достаточно распространенный такой подарок, это может быть день рождения, свадьбу, мероприятие, выпускной. И самое главное, что наши бабочки, так как они из тропиков, они есть круглый год. То есть такой подарок можно сделать на Новый год, 8 марта и так далее. Круглогодично. Они помещаются в коробочку, и в определенный момент они подготавливаются таким образом, пересаживаются непосредственно перед выпуском, открывается крышечка и выпускается. Ну, как правило, это делают наши специалисты, поэтому ну, есть некоторые нюансы такие. Знаєте, ще цікаво, от, Свійка, скажи, будь ласка, от, з'явилася лялечка, так, ти там доглядаєш з нею, потім цей метелик. Як ви налаштовуєте себе на те, що життя настільки коротке у метелика, і чи не засмучуєтесь, коли, ну, зрештою, воно закінчується через декілька тижнів? Звісно. Ну, конечно. Звикаєш там до деяких, да, метеликів? Да. Конечно, это несколько грустно, но нужно понимать, что бабочка – это последняя стадия развития от всего этого цикла, потому что, ну, откуда берутся вот, бабочки? Как пояснить, знаете, детинцы? Это достаточно сложно, но мне кажется, такие моменты нужно как бы прививать и рассказывать, ну, в доступной форме, конечно, в такой очень аккуратной, потому что жизнь все равно заканчивается, она так получается, даже самые красивые бабочки. Начнем с того, что бабочки разнополые, то есть
самцы есть самки, мальчики и девочки. Они спариваются, бабочки откладывают яйца, самки, самки откладывают яйца. Из яиц, получается, гусеницы выходят. Эти гусеницы много кушают, растут, линяют, и в итоге из гусениц превращаются вот в такие коконы-куколки. И потом непосредственно из коконов выходят бабочки, и бабочки уже проживают свою, скажем, долгую счастливую жизнь. Бабочка называется имага. Это последняя стадия развития вот этого всего цикла. Такий варіант. А до речі, так, перепрошую. Я просто дізнатися, чи українські, от власне, з наших широт у вас є якісь бабочки чи метелики, чи в нас вони не такі просто яскраві, як ці тропічні? Так, правильно, наші бабочки, прежде всего, вони гораздо мельче по розміру, во-вторых, вони менше живуть, гораздо менше живуть. З ними сложніше обращатися, так як вони більш хрупкі, більш мелкі. І крім того, наші бабочки є тільки літом, в отличие від тропічних видів, які, во-первых, і крупніше, вони інтересніше, вони красивіше, і ми можемо їм заниматься и предлагать круглый год. Понятно. А скажите, пожалуйста, а чему вы не можете, например, дома в Украине оцей весь процесс, чтобы тривав, чтобы звести самца, самку? Это все у нас есть, также, да, теплица, также есть разведение, где этот весь процесс от начала до конца происходит. Какие-то умовы просто особые? Да, конечно, там определенные условия, там должны быть определенные растения, и это все более сложно, это уже другой процесс производства. І їх можна брати за крильця спокійно, тому що здається, що наші метелики українські береш, і вони такі вже надто аж тендітні. Цих можна чи треба якась теж брати? Можна брати дуже осторожно, дуже акуратно, також не можна брати за крилля, тому що пальця є, як у наших бабочок, так і у цих на пилині, яка дуже легко знімається, але брати потрібно, от підставляти ладошку, і бабочка переповзе лапками буквально на ладошку, на руку, і можна перенести. Можна також взяти дуже акуратно бабочку за основання крилышек, щоб перенести. Но, опять же, только снизу. Если мы возьмем сверху, то бабочка, пыльца сотрется. И тогда она не будет летать, да? Нет, летать она будет, пыльца, она никаким образом не сказывается на жизнедеятельности бабочек. Наличие пыльцы или даже маленького кусочка крылышка, если вдруг она где-то там заделась и немножечко оторвалась крылышко, не имеет значения. Бабочка будет жить, только не такая красивая. Угу. І як годуєте, треба теж особливо тримати, так? Да, а бабочка особливим образом береться. Софічка, ти покажеш нам, як тримати бабочку? Як бабочка береться, щоб покормити. Оп! До господині, до своєї. Ось так от треба взяти бабочку за основання крильєв. Так професійно вже. І вона вже буде готова споживати цукровий сироп, так? Важливе питання, скільки коштують таке задоволення? По-разному, в зависимости, опять же, от вида. Меньші бабочки, вони подешевле немного стоять, порядка 200 гривен, а крупні види бабочек где-то около 250 гривен. Тобто це така ціна, тому як ми самі виводимо, розводимо, тобто бабочки рождаються у нас непосредственно. А вам от замовлення роблять завчасно, там, наприклад, от весілля плануємо там в липні, тому нам потрібно там 10 метеликів? Ну, не завжди, не завжди так виходить, тому що навіть на свадьбу буває так, що от ми тільки от зараз придумаємо, і буває так, що буквально заказ поступає за день, за два. Звісно, добре, коли це зарані, тоді ми можемо запланувати, тоді ми можемо зробити найбільший асортимент, найкращого качества. Буває по-разному. У нас бабочки є завжди, тому, в принципі, заказ можна зробити будь-який. Але ж виходить, що деякі, наприклад, метелики, ви вже розумієте, що вона, наприклад, він живе у вас вже там близько двох тижнів, то ви озвучуєте про те, що просто життя буде більш Конечно, мы таких бабочек не предлагаем даже, потому что в любом случае, когда бабочек покупают, все хотят, чтобы они пожили как наибольшее время, а все хотят, чтобы это было наилучшего качества, поэтому нет. Бабочки у нас предлагаются только свежайшие, только вот свежевышедшие. Мы знаем день рождения каждой бабочки, это очень важно. И в дома они у вас летают просто так? Бывает, периодически. Мы устраиваем себе такие праздники, мы их выпускаем, они у нас летают. На сам кінець продемонструєте те, що обіцяли нам з метеликами, такими, щоб ми могли роздивитися і всі наші можливі. Так, пожалуйста, ви можете підставити ладошку, випустити, і зараз ми їх немножечко розбудимо, тому що вони... У них тиха година. Да, вот они обидний сон. Некоторые вот сразу полетели, а некоторых нужно вот буквально... Ой, яка краса! Просто погляньте, друзі. Зараз ми ще достанемо. Ну, то, можливо, нехай вони вже сплять, якщо їм так... О, це класно. Полетіло. Відразу себе якось являєш натуралістом. Так, дійсно. Сачком бігаєш, ловиш. Клас. Дуже гарно.
Дякуємо вам, дякуємо метеликам за красу, дякуємо, що знайшли час завітати до нашої студії і, власне, поділитися такою цікавою інформацією. Так, дякуємо. Говорили про екзотичних метеликів у себе вдома з експертами Софією і Асою Закуркіними. Вже скоро розкажемо вам курйозний випадок, який трапився в літаку. Що може змусити не долетіти? А гість у нашій студії навчить нас розуміти свій емоційний інтелект. Буде пізнавально, тож дочекайтеся. Неділя, День мегаполісі триває. Ми раді, що ви проводите цей прекрасний вихідний разом із нами. Так, і ми для вас підготували багато важливої та корисної інформації. Настало літо, люди, які користуються громадським транспортом, часто бідкаються на різноманітні запахи, які підсилює спека. Зрештою, вийти з маршрутки, де тобі неприємно пахне, простіше, аніж з літака. Це ти до чого? А до того, що днями в одній європейській авіакомпанії стався курйозний випадок. На борту літака опинився смердючий пасажир. Очевидці переконували, що чолов'яга тхне так, ніби не мився місяць. Деякі подорожуючі втрачали свідомість від його запаху. Цікаво, що вони знають, як пахне людина, яка не миється місяць. Як вийшли співробітники цього літака з ситуації? Ну, екіпаж спробував ізолювати смердючого пасажира в туалеті спочатку. Але це не допомогло, тому довелося екстрено йти на посадку в Португалії. Чолов'яга вивели з Боїнга, а його жертвам надали медичну допомогу. Ніколи б не подумав, що можна через неприємний запах робити екстремальну посадку літака. Ну, це серйозно. Ну, і від таких курйозних новин будемо переходити до подій в Україні, у Києві, зокрема. Максимальну кількість столичних доріг із запланованого обсягу повинні відремонтувати протягом літнього періоду. І всі оновлені дороги мають відповідати європейським стандартам. На цьому вкотре наголосив очільник столиці Віталій Кличко в ефірі нашого телеканалу. За словами мера, деякі автошляхи в місті не ремонтувалися по 40-50 років. Через два максимум 3 роки Київ повинен відповідати європейському стандартам доріг. Можна буде нормально їздити, як в нормальному європейському місті. І в цьому напрямку ми працюємо достатньо швидко, якісно, працюємо 24 години на добу. Сьогодні до 15 години у Києві триватиме спортивно-масовий благодійний захід «Пробіг під каштанами». Відтак буде обмежено рух усіх видів транспортних засобів за маршрутом пробігу. Михайлівська площа, Володимирський проїзд, Софійська площа, вулиця Володимирська, вулиця Богдана Хмельницького, Хрещатик, Майдан Незалежності та у зворотньому напрямку. Крім того, для монтажу сценічних конструкцій очікується обмеження руху на Михайлівській площі та на Володимирському проїзді. Для жителів Дніпровського району у парках Перемоги, Тельбін та Аврора вже працюють охолоджувальні рамки-розпилювачі. В інших районах конструкції, що рятуватимуть від спеки, почнуть діяти найближчими днями. Як повідомив заступник міського голови, секретар Київради Володимир Прокопів, впродовж місяця в усіх районах столиці встановлять ще 17 таких. Особливістю водяного розпилювача є те, що його можна переносити і ставити у будь-якому місті. Поряд з ним поливатимуться й зелені насадження. Така система передбачає мінімальну витрату води і вмикатиметься при високій температурі. Туреччина та Єгипет залишаються найбільш популярними напрямками для поїздок на літо для українців. Водночас збільшується потік туристів і в європейських країнах. Таку тенденцію оприлюднив президент Української асоціації туристичних агентств Антон Рудич. За його словами, українці обирають Туреччину, Єгипет, Туніс, Іспанію, Італію, Грецію та Чорногорію. В європейські країни українці їздили завжди, проте з початком дії безвізу охочих побільшого. Що стосується внутрішнього туризму, то найбільш популярними напрямками на літо вважаються морські курорти, зауважив Антон Рудич. Малазійська художниця Моніка Лі використовує прості графітові олівці для створення приголомшливих портретів людей і тварин. Через фотореалістичні малюнки вона відображає найдрібніші деталі. Моніка Лі розповіла, що хотіла кинути виклик самій собі та складним портретом, особливо через портрети людей з веснянками або бородою. Щоб створити своє реалістичне мистецтво, майстриня використовує поєднання різних технік, таких як штрихи, щоб побудувати ілюзію тривимірної форми. На один малюнок дівчина витрачає приблизно 3-4 тижні. І на продовження теми мистецтва пропонуємо добірку цікавих культурних подій, де можна відпочити сьогодні у столиці.
Аутлет-містечко «Мануфактура» запрошує на дитячий фестиваль під назвою «Сімейні зустрічі». У програмі свята – виступи зіркових гостей, місто дитячих професій, ігри та лотереї для всієї родини, шоу ходулістів, цікаві майстер-класи. Вхід на територію фестивалю вільний. Київський національний академічний театр опери запрошує на виставу «В джазі тільки дівчата» або «Шугар». Події розгортаються у США 30-х років 20-го століття. Наглядачів чекає незабутня оригінальна постановка, повна креативних режисерських рішень, соковитого гумору і сценічних інновацій. Дотепний, динамічний, інтригуючий, запальний мюзикл доведе. Кожен має шанс змінити себе і світ навколо на краще. Тож завітайте на унікальне шоу о 19-й. Ціна квитка – 50 гривень. Національний драматичний театр імені Лесі Українки покаже виставу грецького драматурга Дімітріса Псафаса «Потрібен брехун». Хто ж він? Звичайний хлопець, який має талант обвести навколо пальця будь-кого. І, звичайно, він просто знахідка для народного обранця-депутата, який не обіцяв довірливому народу золоті гори, а після виборів мирно спочивав на лаврах слави. А от що відбулося далі, дізнаєтесь, якщо відвідаєте цю виставу. Початок о 19-й. Ціна квитків стартує від 30 гривень. Кілька років тому легендарний український співак Віктор Павлік зібрав гурт, який мав створити програму з кращих пісень виконавця за 25 років його творчої кар'єри і відтворити її в рок-обробці. Від першого хіта «Шеки дим» до нашого часу музиканти вибрали найпопулярніші пісні і представили в новому аранжуванні. Експеримент настільки сподобався шанувальникам, що колектив досі активно гастролює по всій Україні і за її межами. Сьогодні в Докер-пабі о 20-й годині почнеться виступ Віктора Павліка та його гурту. Вхід коштує 150 гривень. За часів відродження чоловічий одяг був розкішно яскравим, а гудзики надавали йому ще більше блиску. Ще пак вони виготовлялися з дорогоцінних металів. Ім'я французького короля Франциска I нерозривно пов'язане з історією гудзиків. Саме він замовив ювелірові 13 600 крихітних золотих гудзиків для обробки свого оксамитового костюму. А в Англії ще 100 років тому існував такий кумедний звичай. Дівчатка з маличку починали збирати найкрасивіші гудзики на струну або сувору нитку. Коли вони дорослішали, а кількість гудзиків дорівнювала 999, наступав той день, коли вони повинні були зустріти свого судженого. Нам важко уявити життя без цієї дрібнички, яка так нам полегшує життя. Наша Лілія Філіпсова знайшла цікавий спосіб їх пришивати до одягу, який зробить кріплення гудзика ще міцнішим. Давайте краще вона сама про це розповість, адже вона з нами у паралельній студії. Лілія, ми вітаємо тебе. Вітаю вас, колеги. Хочу лише додати, що насправді не лише міцнішим. Я сьогодні буду вам демонструвати такий спосіб, а ще навчу вас саме без вузликів з усіх боків матеріалу пришивати гудзики. Погодьтеся, тому що всі ми пришиваємо гудзики на спідниці, цю сукню або на сорочку. А от я, наприклад, знаю, що по тому, як пришито гудзик, можна визначити, одружений чоловік чи ні. Адже, якщо тканина навколо гудзика на сорочці стягнута, то не одружений, тому що сам пришивав. Оскільки вправна жінка гудзики пришиває так, щоб жодної зморщички не було. І щоб усі дівчата по гудзикам визначали, що цей чоловік зайнятий. Тому сьогодні я буду вас вчити пришивати гудзики правильно. Для того нам з вами необхідний клаптик ось такої тканини, я вже все підготувала. Дивіться, коли ви будете пришивати гудзики, я раджу вам для початку просто точечно помітити, ну, скажімо, в якому місці ви це будете робити. Насправді, я це роблю наразі фломастером, тому що це спеціальний маркер, який можна змити завдяки звичайній воді. Тепер, нам з вами, запам'ятайте, для того, аби пришити один гудзик, потрібно, як правило, десь в середньому біля 50 сантиметрів нитки. Я спеціально взяла такого контрастного кольору, для того, щоб вам було це краще видно. Взяли ми з вами 50 сантиметрів ниточки, але для того, щоб пришити гудзик, нам потрібно ці 50 сантиметрів скласти навпіл. Ми з вами з'єднали обидва кінчики нашої ниточки, а тепер ці обидва кінчики нам необхідно встромити у вушко голки. Давайте з вами зараз спробуємо це зробити. Так, я, до речі, ще таку голку, знаєте, підібрала з таким досить широким вушком. Тепер, коли ми з вами дві складені ниточки встромили у вушка голки, наприкінці ми то з вами маємо ось таку петлю.
Тепер починаємо пришивати гудзик. Ми з вами маємо цю крапочку, куди ми будемо його пришивати. І нам з вами потрібно наш матеріал скласти навпіл. Тепер потрібно спочатку нам зафіксувати нашу нитку. Нагадую, що ми все будемо робити без вузликів. Для того потрібно трошки проколоти саму тканину. Витягуєте, і наприкінці, там, де у нас з вами вже петля утворилася, просто встромляємо туди нашу голку. І, відповідно, трошки затягуємо. Тепер беремо з вами сам гудзик. Дивіться, у моєму випадку, це у мене такий перший гудзик, він має дві дірочки. Вам потрібно дірочкою, яка нижня дірочка, так, прикласти саме до нашої точечки, до місця, де ми з вами будемо і пришивати гудзик. Оскільки гудзик невеликого розміру, тому тримайте, будь ласка, його між казівним і великим пальчиком дуже обережно. Тепер, проколюючи трошки нашої тканини, потрібно встромити голку саме у нижню дірочку. Раз. Гудзик при тому притримаємо. Від себе ми це зробили. Тепер до себе через верхню дірочку повторюємо цю операцію. А тепер вам потрібно все це покроково повторити разів 3-4. Я вважаю, що насправді того буде достатньо. Знову ж таки, через нижню дірочку трошки через тканину голкою проходимо. Через верхню до себе. Це ми з вами один разочок зробили. Давайте ще раз двічі це зробимо. Раз. Знову ж таки, через верхню дірочку і ще разочок повторимо цю операцію. Ви знаєте, насправді для того, щоб вам було дуже зручно одягати і, власне, застібати гудзик, то ми з вами маємо ще зробити ніжко. Для того беремо наш гудзик і ниточку потрібно тричі навколо гудзика ось так огорнути. Рахуємо раз, два, три. А тепер беремо нашу голочку і будьте дуже обережні. Ось тут, де ми з вами під гудзиком знизу утворили ніжку, потрібно нашу голку просунути між всіма тими ниточками. І це потрібно зробити тричі. Раз. Ще два рази спробуємо. Так. Робимо з вами, ви знаєте, гудзик у мене такий маленький. Два. І ще один разочок потрібно всю цю операцію повторити. Три. Після того, зараз я все закінчу, нам з вами потрібно взяти наші ножиці і достатньо ось цей хвостик ниточки зайвий, його потрібно просто відрізати. А зараз будемо милуватися результатом. Ви будете приємно вражені, тому що починаємо перевіряти нашу роботу. Давайте спочатку подивимося на зовнішній бік. Ви бачите, що гудзик у нас пришито дуже акуратно, тим паче, що є ніжка завдяки цим ниточкам. Але тепер найцікавіше. Маємо з вами перегорнути. Ось, будь ласка, подивіться, що ми з вами бачимо на звороті. Я думаю, що ви насправді там нічого, крім зеленої крапочки, не можете побачити, тому що жодного вузлика. І подивіться, наскільки взагалі акуратний бік у нас нашого виробу виявився. Подивіться, і тим паче, що цей гудзик, хочу вам сказати, триматиметься дуже міцно. І у якості ще такого бонус-призу хочу вам продемонструвати надзвичайно креативний на мій спосіб, як можна пришити гудзики, які мають саме 4 дірочки. Для того, ще раз, давайте будемо, ми вже з вами навчені це робити трошки швидше. Беремо приблизно 50 сантиметрів ниточки. Знову ж таки, потрібно нам її з вами скласти навпіл. І обома нашими кінчиками, ось цими, потрібно її встромити, цю ниточку, у вушко нашої голки. Цей спосіб, який ми з вами зараз будемо вивчати, називається пташина лапка. Тому що коли ми вже з вами гудзика того пришиємо до нашого виробу, ми побачимо саме таку лапку, як у птаха. Що ми з вами робимо? Знову ж таки, беремо клаптик нашої тканини, але давайте, ми ж з вами що робили? Ми ще ж не такі ще профі, так? Тому потрібно поставити крапку. Ставимо крапку і ось тут робимо згин. Тепер потрібно нам нашу ниточку зафіксувати, знову ж таки, встромляємо. Угу. І ось оцю петелечку виходимо. Тепер, дивіться, беремо наш гудзик, але ж він має вже 4 дірочки. І знову ж таки, нижньою дірочкою потрібно нам ось тут, до тканини. І знову ж таки, робимо тричі ту саму операцію, з якої ми з вами починали. Через нижню дірочку від себе
у верхню повертаємося до себе і давайте це зробимо тричі. Нагадую, поки ми з вами використовуємо лише нижню дірочку і верхню дірочку. А тепер, дивіться, знову ж таки у нижню дірочку маємо просунути голку, але вже не з верхньої дірочки потрібно її вийняти, а саме із ось цієї бокової. Давайте з правою, наприклад, і знову ж таки це 2-3 рази потрібно цю процедуру повторити. Після чого знову у нижню дірочку від себе, але тепер вже виймаємо з лівої дірочки. Раз. Давайте, я думаю, оскільки ми з вами у прямому ефірі наразі працюємо, зробимо це двічі. Так. І нагадую, для того, щоб вам було завжди зручно застібати всі гудзики, вам потрібно обов'язково робити ніжку. Тому ми робимо це тричі. Раз, два, три. А тепер після того знову декілька разів потрібно ось сюди просунути нашу ниточку під ніжку, яку ми з вами утворили. І беремо вже з вами зараз наші ножиці і просто відрізаємо зайвий хвостик. А тепер подивіться, що маємо. Дивіться, цей спосіб називається саме пташина лапка. Ну погодьтеся, знаєте, таке враження, що ніби тут птах пройшовся і слід лише від своєї лапки. Ну і знову ж таки хочу, щоб ви подивилися, наскільки акуратна у нас робота. Ось тут, щоправда, я трошки поспішала, ну зовсім трошки стягнуто вийшло, але це знову ж таки, тому що я наразі у прямому ефірі працюю. Але найголовніше, ви зрозуміли, саме саму схему, і я думаю, що тепер дійсно ви зі мною можете погодитися, що от правильно пришити гудзик насправді виглядає естетично, а тримається дуже міцно. Ну що, колеги, що скажете? Дуже Лілічка, класно, ти знаєш. Да, дуже подобається, а я ще не запитую у Сергія, а як же можна чоловіків, чи жона чи ні, по гудзикам, а жінку, як зрозуміти, дівчина заміжна чи ні? Я думаю, що наступного разу ми щось таке придумаємо, то будемо розповідати. Сергій каже про те, що... вона частіше посміхається просто, заміжна. У щасливої жінки завжди очі сяють. От. І гудзики на місці. Це точно. Дякуємо тобі, Лілічка, як завжди, цікаво та пізнавально. Дякую вам. Ну, ми будемо рухатися далі. На черзі маємо передавати слово нашій колезі Олександрі Роздорожній, яка вже готова ділитися з вами добіркою свіжих новин. Чотирнадцята в Україні. Про найактуальніші новини станом на цю годину розкажемо просто зараз. Троє наших військових отримали поранення на сході країни. Загалом минулої доби бойовики здійснили 28 прицільних обстрілів, в тому числі з артилерійських систем та мінометів заборонених калібрів. На Луганському напрямку окупанти вели вогонь в районі Новотошківського. Підворожі обстріли з важкої артилерії, мінометів, гранатометів, кулеметів та БМП потрапили оборонці Кримського та Луганського. На Донецькому напрямку найбільш напруженою залишається ситуація поблизу Опитного, Водяного, Лебединського та Чермалика. І сьогодні у першій ночі бойовики знову обстріляли укріплення прикордонників, цього разу в контрольному пункті Березове, що поряд з КПВВ Новотроїцьке. На щастя, ніхто не постраждав. Станом на сьогоднішній ранок зафіксовано 4 ворожих обстріли позицій підрозділів об'єднаних сил, переважно із застосуванням гранатометів різних типів. Зокрема, на Луганському напрямку під обстріл потрапили наші позиції в районах Кримського та Південного. На Донецькому напрямку в один і той же час, з опівночі, протягом 40 хвилин, російсько-терористичні війська обстріляли захисників Тарамчука та Широкиного. Морський піхотинець 36-ї окремої бригади, який зник 27 травня після бою, повернувся до підрозділу. Про це повідомили у прес-центрі операції об'єднаних сил. Нагадаю, з морпіхом втратили зв'язок після бойового зіткнення з окупантами на Маріупольському напрямку. Водночас у прес-центрі не уточнюють, де протягом тижня перебував військовослужбовець. Президент Петро Порошенко з дружиною помолився за мир в Україні у Мадридському кафедральному соборі Альмудена. У рамках візиту до Іспанії глава української держави також має поїхати до регіону Галісія, де відбудеться зустріч з головою уряду Галісії Альберто Нуньєсом Фейхо. Нагадаю, це перший за останні 22 роки офіційний візит президента України до Іспанії.
І до новин столиці. Субсидію за травень киянам нарахують у наступних квитанціях на сплату комунальних послуг. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Він пояснив, згідно з постановою Кабміну, з квітня змінився порядок нарахування субсидії, тож зараз технічний процес здійснюється по-новому. Посадовець закликав киян сплатити зазначену суму у платіжці, щоб не накопичувати борг, а в наступних квитанціях буде здійснено перерахунок із урахуванням отриманої субсидії. Микола Поворозник додав, що 70% домогосподарств, які на сьогодні отримують таку допомогу, можуть розраховувати на її перепризначення. Решті необхідно буде звернутися до органів соцзахисту та подати новий пакет документів для призначення субсидії. Безкоштовний Wi-Fi запрацював в усьому наземному транспорті столиці, а це понад 1200 автобусів, тролейбусів та трамваїв. У кожному салоні встановлений роутер із модемом. Інтернет надаватиме зі швидкістю до 4 мегабіт за секунду для кожного користувача. За словами директора департаменту інформаційно-комунікаційних технологій Юрія Назарова, на обладнання транспорту Wi-Fi місто не витратило ні копійки. Вигода компанії в тому, що під час підключення до мережі буде транслюватися 10-секундне рекламне повідомлення. Весь транспорт з Wi-Fi позначений наклейками з відповідним знаком. Сьогодні Київ вкотре перетворився на спортивну столицю України. Близько 15 тисяч учасників взяли участь у 26-му пробігу під каштанами. Серед них і спортсмени-професіонали, і прості любителі здорового способу життя, малюки, діти з інвалідністю та люди на візках. Дорослі долали центром міста дистанцію майже 5 кілометрів, дітки – 550 метрів. Невід'ємною частиною заходу стала благодійна складова. Гроші, зібрані під час пробігу, підуть на придбання медичного обладнання та необхідних матеріалів для Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Я дуже щасливий, що в місті Києві проходить дуже багато заходів. І моя місія як мера, якомога більше різних подій повинно відбуватись в нашому місті. Культурних, спортивних, різного плану конференцій. В Київ повинно приїжджати, про Київ повинно говорити, і Київ повинен показувати приклад. Олімпійське движення – це не тільки олімпійські медалі, це ще пропаганда здорового образу життя, тому ми тут всі для підтримки, з акцією такої для підтримки хворих людей, ну, для улучшення їхнього качества життя. І також це пропаганда здорового образу життя, як всім, як примір. Нагадаю, що через проведення забігів до 15-ї години у центрі Києва обмежили рух транспорту. За маршрутом Михайлівська площа, Володимирський проїзд, Софійська площа, вулиця Володимирська, Богдана Хмельницького, вулиця Хрещатик, Майдан Незалежності та у зворотньому напрямку. НСК «Олімпійський» визнали елітним стадіоном Європи. Такий статус Київська арена отримала від УЄФА після успішного проведення фіналу Ліги чемпіонів. За словами гендиректора спорткомплексу Віктора Анісімова, наявність самої лише інфраструктури не завжди призводить до того, що стадіон автоматично приписують до класу еліт. Потрібно пройти додаткове випробування. На НСК «Олімпійський» провели Євро-2012 і фінал Ліги чемпіонів, що було більш складним іспитом. Чому б нам не замахнутися на чемпіонат світу, підсумував Анісімов. Варто відзначити, що аналогічним високим статусом володіють лише 28 європейських стадіонів. Столичні парки продовжують оброблювати проти кліщів. Такі заходи провели у Дніпровському районі, в парку «Перемога» та гідропарку. Це мінімізує випадки укусів кліщами мешканців та запобігає можливості виникнення та розповсюдження вірусного кліщового енцефаліту і хвороби Лайма. Для обробки зелених зон фахівці використовували сполуки та препарати, що дозволено застосовувати в Україні. Нагадаємо, раніше від кліщів обробили парк «Муромець», парк вздовж проспекту Шухевича, Голосіївський та парк Нивки. До понеділка включно у Києві отримується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це попередили в Українському гідрометцентрі. Фахівці закликають киян максимально обережно поводитися із вогнем, особливо на природі. Для захисту міських лісів у Київзеленбуді створили оперативний штаб з ліквідації пожеж. Приведено у повну готовність протипожежну техніку, спостережні вежі та засоби зв'язку в міських лісгоспах. Також комунальники відновлюють у лісах мережу мінералізованих смуг та протипожежні водойми. Протягом усього пожежонебезпечного періоду заборонено заїзд на територію Дарницького та Святошинського лісопаркових господарств та до лісгоспу «Конча-Заспа».
І до понеділка у Києві триматиметься високий рівень забруднення повітря. За повідомленням Українського гідрометцентру, з 30 травня у місті спостерігаються метеорологічні умови, що сприяють накопиченню та утриманню шкідливих домішок. Найбільш забруднене повітря в районі Басарабської, Деміївської та площі Перемоги, у Болонського проспекту, бульвару Лесі Українки, вулиць Довженка, Попудренка, Скляренка. Рівень забруднення формальдегідом у 4-5 разів перевищує норму. Тож під час прогулянок містом краще оминати ці місця. Такі новини в мене на цю годину. Більше про важливе не пропустіть у випуску о 15:00. І далі День Мегаполісі залюбки з вами продовжать мої колеги. Вам слово. Дякуємо, Саша. До речі, ми вже... Тобі сподобалися наші метелики? З гудзиками? Ні, ті, що літали живі в нас. Я не бачила, я випуск готувала. А, того заходиш в інтернет і передивляєшся ефіри. Так, до речі, наші ефіри можна переглядати і на Ютубі, і на сторінці День Мегаполісі. Це ми кажемо і тобі, якщо раптом ти не знаєш, але ти знаєш, звичайно. Саша, наступний випуск новин. Рівно о 15:00 не пропустіть, буде ще більше важливої інформації. До зустрічі. До зустрічі. Дякуємо тобі. Ну, будемо рухатися далі. На черзі маємо ще багато цікавих новин, тож слідкуйте за нашим ефіром. Сьогодні, в 1785 році, у Лондоні випробувано перший парашут, винайдений Франсуа Бланшаром. Першою парашутисткою стала кицька, яку скинули з повітряної кулі на 300-метровій висоті. Тварина благополучно приземлилася. На більшості сучасних лікеро-горілчаних пивних пляшках, до речі, теж є девайс, дивно схожий на парашутне кільце, за яке треба смикнути. Так що ми всі трошки парашутисти. Так, а в 1895 році цього дня у Франції пройшли у світі перші автомобільні гонки. Учасники повинні були проїхати 126 кілометрів від Парижа до Руана і назад. З більше сотні автомобілів вдалося фінішувати лише 21 щасливчику. Однак в тих перегонах головним критерієм була не швидкість. Вигравав той, хто діставався до фінішу з найменшою кількістю поломок. В цілому ж швидкість перегонів тих спорткарів була зовсім невеликою – 18 кілометрів на годину. До речі, перемогу в тих змаганнях отримав Еміль Лавас. А до речі, Сергій, ти знаєш, чи має значення погода для успішного проходження автогону? Обов'язково. Це дуже серйозний вид спорту, він не для слабких людей. За один заїзд учасник змагань Формули-1 втрачає 2 кілограми ваги, іноді і до 4. І погодні умови, звичайно, теж відіграють серйозне, таку ось роль мають велике значення. Тож, якщо заговорили про погоду, розкажи нам, будь ласка, про метеоситуацію, яка в нас сьогодні буде і для пішоходів, і для звичайних водіїв. Задоволенням. Отже, в Україні сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. В більшості областях можливі короткочасні дощі з грозами. Зокрема, на заході в усіх районах дощитиме. Стовпчик термометру в день покаже плюс 26, а вночі 15 градусів вище нуля. У північних областях сьогодні також очікуються зливи з грозами. Денна температура повітря складе 26 градусів тепла, а нічна – 14 градусів із плюсом. Хмарно з проясненнями буде сьогодні і на сході нашої країни. В день ртутний стовпчик сягне позначки плюс 25, а вночі опуститься до 12 градусів вище нуля. У південних регіонах сьогодні дощитиме, ймовірні грози. В день повітря прогріється до 27 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 17. У Криму сьогодні буде тепло та сонячно. Температура повітря в день становитиме 27 градусів тепла, а вночі 10 градусів із плюсом. Хмарно з проясненнями сьогодні буде і в столиці. Впродовж дня можливий дощ з грозою. В день синоптики прогнозують 27 градусів тепла, а вночі 16 градусів вище нуля. Ось таку погоду маємо на дану мить. Ми ж пропонуємо вам залишатися в нашій компанії, тому що попереду говоритимемо про важливі теми. Черневий випуск National Geographic присвячений надмірному використанню пластику. Він називається Planet or Plastic – планета або пластик. Як зазначають представники компанії, вони прагнуть змінити думки людей щодо надмірного використання цього матеріалу. Сторінки журналу майорять шокуючими фотографіями тварин та природи, які потопають в смітті. Лелеки у пластикових пакетах, черепахи в рибоволовних сітках та цілі поля і океани сміття, яке лишається і накопичується з роками.
Завдяки тому, що пластик було винайдено лише наприкінці 19 століття, його масове використання почалося лише у 50-х роках 20 століття, на сьогодні ми маємо не більше, ніж 9 мільярдів тонн пластику, з яких треба нам розібрати, з якими нам потрібно розібратися. З них майже 7 мільярдів тонн припадає на сміття. Тож екологи заохочують людей за можливістю відмовлятися від пластику, а брати на озброєння інший природній матеріал. Герої нашого наступного сюжету знають, як легко можна жити і насолоджуватися відпочинком, не залишаючи за собою жодних слідів. Як організувати екопікнік – дивимось. Збираючись на пікнік, багато людей розуміють, йдучи з лісу, доведеться зібрати і винести все своє сміття. Однак є відпочивальники, які прибирають за тими, хто насмітив до них, а самі сміття майже не продукують. Катерина та її друзі – екоактивісти. До лісу йдуть не з порожніми руками. Однак замість звичних поліетиленових пакетів – рюкзаки. Замість одноразового посуду – домашній. Для напоїв – спеціальні кухлі й пляшки. Він багаторазовий, а це дуже гарна альтернатива цим одноразовим стаканчикам, які зараз ми бачимо в усіх урнах. Паперові стаканчики, вони насправді не паперові, а там є шар пластику. Тобто вони не є еко. Це може бути не тільки металевий контейнер, але й скляний, в який теж можна взяти їжу з собою або купити якісь продукти в магазині, в супермаркеті. Багаторазовими можуть бути не лише контейнери і посуд, але й виделки з ложками. У мене є виделка-ложка, яку я беру з собою навіть щодня. І це так я уникаю використання пластикових виделочок, ложечок, які насправді дуже шкідливі для нашого здоров'я. Цей пластик не має нагріватися. Бажано мінімізувати контакт гарячих продуктів харчування з будь-яким пластиковим посудом. Це і тарілки, і вилки, і ножики, і таке інше. Якщо є можливість цього уникнути, значить бажано уникати цього. Якщо контейнер пластиковий, не завадить переконатися, що він підходить. Для шашлику й інших гарячих продуктів потрібен посуд з маркуванням – п'ятірка або дві латинські літери «П» у трикутнику. Звичайні продукти харчування – це бажано поліпропіленовий. Якщо ж там будуть міститися якісь спирти, кислоти там і таке інше, то бажано користуватися поліастирольним. Він більш хімічно стійкий. Не завжди вдається узяти без поліетилену шаурму, яку загортають у пакетик. Катерина просить загорнути улюблену страву у фольгу, яку потім миє і здає в переробку, як і пакетик. Утім, для покупок є й інший варіант – торбинки з тканини. Сюди можливо вкладати як фрукти, так і овочі, можна класти сюди речі якісь персональні. Тобто це дуже багатофункціональна річ. Є альтернатива навіть харчовій плівці – зручна, гарна і безпечна. Можна використовувати провощену тканину, яка зберігає форму. Тобто я сьогодні загорнула сюди шматочки хлібу. Просто так от закриваю. Зрештою, забирають активісти ті ж самі рюкзаки з посудом, який помиють вдома. Це ось сміття, яке залишилося після 7 людей. Ось це все замість великих таких от кульків, які ми бачимо зазвичай на природі. А це органічне сміття, яке розкладається. Деякі люди можуть на дачі у себе там висипати в компостну ямку. Традиційне завершення екопікніка – прибирання з галявини сміття, залишеного менш свідомими відпочивальниками. Отже, Катерина і її друзі все ж таки виносять з лісу одноразові пакети, виделки і стаканчики. Назавжди. Люди, які вміють керувати своїми почуттями, показують кращі результати в роботі. Їм простіше приймати рішення і брати на себе відповідальність. Уміння читати, аналізувати емоції допомагає налагоджувати контакт, колективну атмосферу, створювати сприятливі умови для себе і для оточуючих. Говорять, що таких людей є високий рівень емоційного інтелекту. Власне, про нього і як його розвивати, ми поговоримо з Катериною Гольцберг, психологом. Вітаємо вас. Добрий день. Що знайшли час поговорити на таку важливу тему. Пані Катерино, ну зрештою, що ж таке емоційний інтелект, якщо так? Вообще, что такое эмоциональный интеллект? Эмоциональный интеллект – это способность человека понимать собственные эмоции и эмоции других людей. И, в общем-то, управлять этими эмоциями. То есть, фактически, это наша способность различать то, что чувствуют другие люди, что чувствуем мы,
и как-то эту эмоцию направить в русло конструктивное. Цьому можно научиться? Безусловно, можно. Ну, насправді, це дуже важлива така ось річ, вона впливає на розвиток людини в цілому і на його почуття в колективі. Более того, тренинги эмоционального интеллекта одни из самых популярных сейчас во всем мире. Потому что оказалось, что вот раньше мы развивали IQ, то есть обычный, ну, скажем, логический интеллект. Сейчас оказалось, что без именно эмоционального интеллекта очень сложно иногда работать. Реально сложно, потому что сейчас очень ценится командная работа, понимание чувств и мыслей других людей. В продажах очень часто используется эмоциональный интеллект, потому что часто и маркетинговые все исследования строятся на эмоциональной реакции. Ну, ось, якщо говорити про продажи, то ну, одразу практика, роздратування. Чи можливо розпізнати і за якими ознаками, що людину ти дратуєш? Ну, во-первых, у нас есть, кроме самого эмоционального интеллекта, есть телесные реакции на какие-то события. То есть, в принципе, эмоциональный интеллект очень сильно связан с телесными реакциями, которые дает наше тело. По сути, вот неумение выражать эмоции словами даже сейчас имеет свое название. Есть такое слово алекситимия, неспособность называть собственные чувства. Вот это явление алекситимия, к сожалению, когда люди страдают алекситимией, уже ученые пришли к выводу, что часто это приводит к неспособности выразить это словами, а значит, к телесной реакции. То есть человек ну, начинает телом реагировать. Он не может сказать словами, и тело реагирует. Когда тело реагирует, вот оттуда идет источник психосоматических часто заболеваний. Не все заболевания психосоматические, но очень большое количество заболеваний, которые имеют свою психологическую составляющую, они могут потом выходить через тело. Многие виды там кожних заболівань, дерматитів і так далі. Вже говорить і про те, що рак також має ну, там, це частково. Частично, да, є такі теорії, що є. Ну, от в цьому смислі вже в дитинстві ми повинні вчити дітей розрізняти емоції. Виходить, що перш за все потрібно навчитися розрізняти свої емоції, так? Безусловно. А потім вже людей, які тебе оточують. І дуже важливо мати саме словесне обозначення даної емоції. Тобто, от, коли я провожу з детьми иногда занятия, вот даже в коллективах детских, я прошу их написать, допустим, 10 приятных и 10 неприятных эмоций. Именно приятных и неприятных, а не плохих и хороших, потому что плохих и хороших эмоций нет. Есть все эмоции, нам для чего-то нужно. Стыд нам тоже для чего-то нужен. Обида нам тоже для чего-то нужна. Мы как-то выражаем свое отношение к событиям. Через стыд, через обиду, через неприятные эмоции, но тем не менее очень нужны. И вот я когда прошу детей написать, оказывается, и, кстати, у взрослых это тоже вызывает очень большие затруднения. Им очень трудно назвать 10 приятных и 10 неприятных эмоций. И оказывается, что вот даже такой обычный тренинг, вот, возможно, наши зрители могут это провести с собой, разделить лист на две половины и прописать приятные и неприятные эмоции. Оказывается, это очень непросто. По сути, если мы научимся свои эмоции распознавать, то маркеры у всех людей одни и те же сами, так? Ну, они похожи, да. Мы все люди как-то реагируем, и мы начинаем понимать. То есть нам нужно как-то назвать это, чтобы начать это понимать. И вот это вот явление алекситимии, неспособность называть, часто приводит к неразвлечению эмоций. Нам нужно учиться различать эмоции. Но, безусловно, легче всего начать с себя, дать название собственным эмоциям. Что я чувствую сейчас? Ну, это треба робити в різних ситуаціях, так, я розумію? Ну, вообще, вот даже когда человек приходит к психологу, очень часто психологи задают в процессе сессии своим клиентам вопрос, что вы чувствовали в этот момент, что вы чувствуете сейчас постфактум. Это очень важно понять, на какие чувства, какие события, каким чувствам какие события нас приводят. Тогда мы можем регулировать эти ну, события. Так, если мы будем себя стримувати? Нет, не это не говорит о том, что надо обязательно сдерживать. Назвав эмоцию, мы даем ей возможность реализоваться в нашем мозгу, приобрести какую-то логическую ну, составляющую. Нам очень хочется понимать, что мы чувствуем. Вот тогда мы переводим эту эмоцию из лимбической системы, нашей чувственной, в именно неокортекс, в понимание, что к чему приводит, причина следственных связей. Вот я здесь так отреагировала, это привело к тому-то. То есть нам очень важно понимать, что мы делаем, потому что очень много... А как найти правильный выход для такой эмоции?
Ну, чи треба взагалі даватися просто, якусь можна, розрядку? Ну, якщо ми її правильно назовем, вот, допустим, я когда деток спрашиваю, да, вот что ты сейчас испытываешь, он говорит там, я злюсь. Или, но он не понимает, что сейчас он, вот, допустим, обижен, а сейчас он, допустим, ревнует. Понимаете, то есть а он говорит, я злюсь, на все я злюсь. И когда я злюсь, значит, я должен как-то отреагировать, ну, телом, там, ударить, например. А когда я обижен, я уже могу по-другому отреагировать. Например, сказать другому человеку, я обижен. И у него есть шанс хотя бы что-то с этим делать, с нашей обидой. Извиниться, компенсировать нам как-то эту обиду. Потому что, знаете, у нас вот получается в семьях часто такая проблема. Жена обиделась, извините, села, повернулась спиной к мужу и думает, что он должен по ее спине отсканировать ее ему. Эмоцию. Не может. Надо сказать, ты знаешь, вот то, что ты сейчас сделал, меня действительно обидело. Или ты меня назвал там, ну, как у нас обычно, там, толстая, и я, мне это неприятно. Вот если женщина скажет, потому что мужчина, кажется, скажет, боже, я даже не подозревал, что это тебе неприятно. А правда, что чоловіки не вміють розрізняти оцей весь спектр жіночих емоцій, коли вони кажуть, я не знав, що я не бачу, що ти там засмутилася, чи тобі там неприємні чи інші речі. Мені кажется, что мужчинам очень важно выводить эти эмоции на вербальный уровень, словесный уровень. Ага. Вот, мы даем им обозначение. То есть они-то эмоции знают, но они не знают, что вот именно эта телесная наша реакция повернулась спиной. Означает, я думаю, что пані, мы обиделись. Потому что, можливо, це ви не вмієте їх просто правильно проявляти, тільки показуєте спину. Надо називати. Надо називати. Надо учиться називати емоцію. Это меня расстроило. Как я рада. Мы очень бедны на слова. Я вот, вы знаете, вот если говорить о мужчинах, я вот часто видела, допустим, турецких мужчин, мы привыкли такие янычары, жесткие. Нет, они такие эмоциональные, они могут заплакать, там ребенок картинку нарисовал, и они прям расчувствовались и плачут. А у нас мы как приучаем мужчин? Мужчины не плачут, мужчины не имеют права на эмоциональную реакцию, и у нас получается, вот возможно из-за этого есть такое мифическое представление о том, что мужчины менее эмоциональны. Просто мы им запретили в детстве эмоциональность. Эмоциональность считается, ну, грехом в нашей, ну, ментальной среде. И они начали вести себя так, как мы запрашиваем. Мальчики не плачут. Все, мальчики, он сжимает себя. Они приховывают где-то там вглубь. Но потом они болеют. Вот я заметила, что на 10 палат вот, сердечно-сосудистых заболеваний, я была в Октябрьской больнице, в Александровской, 8 палат мужских и 2 женские, потому что мужчины эти эмоции, не пережив, они их переводят в ну, напряжение, в психосоматику, а потом давление, не дай бог, инсульты, инфаркты, больше страдают мужчины. Як правильно переживати тоді такі емоції? І ще запитання, чи не виходить, чому ми погано розрізняємо емоції? Чому ми відчуваємо дискомфорт, і для нас це погано? І ми не хочемо навіть копатися в собі, щоб зрозуміти, а чому погано, можливо, те, що, да, про що ви говорили, чи я злюся, чи я ображений на когось, чи, чи можливо, якісь інші емоції? Перший постулат, який ми повинні принять, что нет плохих и хороших эмоций. Второй постулат, что мы их должны научиться называть, идентифицировать и назвать. В принципе, среднестатистический хороший психолог должен называть минимум 300 эмоций, эмоциональных реакций. Сколько? 300. 300? Да. Вот так. То есть это минимальные оттенки, вот в принципе, если загуглить, то по сути это, ну, реально, это вполне реально. Просто у нас когда-то было упражнение, когда я еще училась, мы должны были на каждую букву написать 2 приятные, 2 неприятные эмоции. Вот это уже. Так, а як тоді вчити цього? Як визначити просто свій рівень емоційного інтелекту? Є якісь тести? Чи... Є тест на емоційний інтелект, є Торонська шкала алекситимії, яка теж определяє нашу неспособність виражати емоції. І цьому потрібно вчитися, Це можливо, чи це просто безусловно даність? Кто-то больше расположен к сканированию эмоций, кто-то меньше. Но научить ребенка, допустим, маленького, определять эмоции гораздо, ну, проще, чем возможно. В принципе, и взрослого можно. Но лучше, когда мы учим этому детей, когда мы помогаем им различать наши эмоции, даем возможность, ну, это как палочка-выручалочка. Тогда им легче друг с другом общаться, с нами. Когда мы им называем, что мы чувствуем в данный момент. Мы же как? Мы детям даем команды. Мы не говорим, мне неприятно. Мы говорим, делай, не делай. Да? То есть вот так. А нам нужно научиться давать им эмоциональную реакцию. И они действительно в этом возрасте, в маленьком, очень хорошо
учатся, они такие хорошие психологи, они чувствуют. Но мы должны назвать, и тогда они учатся это говорить тоже. А как научить правильно показывать, ну, власне, проявлять эти эмоции? Потому что много людей в дорослом віці с дитинства, да, ну, все знают, когда какая-то серьезная там идет захід, серьезный момент, секунда. И оттягни людей посмеяться. Это же неправильный выяв эмоций. Это ж, ну... Почему? Ну, если у нас мы не можем никаким... Если человек не выражает свой стресс через смех, ну, вот его сгоняет. Как правило, вот тут смех очень часто скрывает за собой страх. И вот мы называем, нам весело. Нет, нам не весело. Нам нужно точно отсканировать. Я сейчас чего-то боюсь. Дети часто, вот родители жалуются. Вот я ему говорю, он смеется. Вот если мы правильно начнем, и психологи ведут эту просветительскую работу, что за одной реакцией может совершенно другая эмоция, непривычная нам даже скрываться. За агрессией тоже скрывается страх часто. Смех – это проявление именно страха какой-то публичности, да, то есть мы, нам нужно учиться, есть даже целые книги, где каждое телесное движение может выражать, ну, переводиться в эмоциональную, ну, словесную эмоциональную составляющую. Надо учиться этому. Вот я бы сказала, что, возможно, это за психологами создавать словари, эмоции, то есть и как называть, потому что, в принципе, вот говоришь ребенку, вот ты видишь маленького котеночка, какие ты испытываешь чувства. Большинство детей не называют чувства, они даже говорят, есть такая уже фраза у детей, мимимишные, да? Да. Вот. А это умиление, да, вот кто из детей назовет такую эмоцию, как умиление? Это сложно, но это все равно, хотя, в принципе, даже однокоренное вроде как слово, мимишное и там умиление. Поэтому нам нужно учить детей и взрослых правильно в первую очередь называть эмоции. Пані Катерино, взагалі часу вже нема, але буквально в двома словами. А якщо у людини занадто розвинути цей емоційний інтелект, і вона всім так сильно співпереживає, що нема свого власного життя вже емоційного? Я предлагаю в этом случае переводить вот эту вербальную область в письменную, то есть прописывать. Часто люди, вот даже когда напишут какой-нибудь там в блоге своем эмоциональную реакцию, им становится легче. Прописывать. Раньше мы вели дневники, мы знаем, великие писатели вели дневники, потому что это способ выразить эмоцию, выплеснуть ее каким-то образом. Кто-то рисует, кто-то пишет. Вот мне кажется, это такой хороший стабилизатор, когда мы проговорили, рефлексировали. Вот рефлексировать, кому-то поделиться этой эмоцией, иногда часто снижает уровень вот этой эмоциональной реакции в дальнейшем. Нам очень важно проговорить это, прописать, нарисовать. Дякуємо вам. Дякуємо. Поговорили на важливу тему, дійсно. Для кожного. Про емоційний інтелект говорили з психологом Катериною Гольцберг. Рекордна кількість гостей – 150 тисяч чоловік – була запрошена на весілля Шудхарана і Шатя Лакшми в Індії. Гості розмістилися на галявині площі 50 акрів, а весільна церемонія, проведена за індуїстським ритуалом, транслювалася на величезних екранах. Однак, як не дивно, їм не вдалося побити рекорд найдорожчого весілля. Він належить також індусу Лакшмі Міталу, який заплатив 55 мільйонів доларів за організацію торжества для своєї дочки. Реєстрація шлюбу проходила в саду Тюйлері в Парижі, банкет в Королівському палаці у Версалі, а вечерю в замку 17 століття. Весь вечір для молодят співала Кайлі Міноука, спеціально привезені з Калькутти кухарі готували страви для тисячі гостей і подавали їх на китайському фарфоровому посуді, прикрашеному вензелями нареченої і нареченого. До речі, в Києві сьогодні також проходить грандіозне дійство. У головному столичному івент-парку цього літа відбудеться концерт «Велике весілля». Фішкою івенту стала участь у ньому 300 пар молодят. Наталка Фольовчук поїхала туди, аби наживо поділитися з нами усіма подробицями заходу. Тож, Наталка, розкажи нам, будь ласка, що цікавого ти вже побачила на «Великому весіллі»?
вітаю студію, вітаю наші глядачі. Хочу сказати, що і справді буквально із хвилини на хвилину, а саме о 15-й годині і відбудеться велике весілля. А зараз ви можете побачити, як на столичних пагорбах збираються гості. Приїхали не тільки гості, не тільки родичі молодих, а також прийшли дуже багато киян та гостей міста, аби побачити це велике весілля. Кажуть, що пари, які зареєструють сьогодні шлюб, їх буде 200. Хто ж прийде із зірок привітати, нам розкаже організатор цього свята. Денисе, добрий день. Розкажіть, хто ж із зірок все-таки прийде сюди? Здравствуйте. У нас буде сьогодні дуже багато зірок. Наверно, вся топ-поп-артисти всі України. І Полякова буде, Монатик буде, Алексєєв. Много-много. Порядка 47 артистів у нас сьогодні буде на протязі дня виступати. Тобто таке велике весілля, яке стартує практично о 15-й годині. І до котрої ж години воно буде тривати? До 8 часов. До 8 часов. Хто може, розкажіть ще, хто може прийти сюди і привітати молодят або просто подивитися? Всі гості столиці України, ми всіх ждемо, ми анонсували предварительно це мероприятие, ми всіх ждемо. Большой буде інтересний концерт, і це ежегодне мероприятие. А скільки гостей очікуєте? Бо з кожним роком все більше охочих взяти шлюб саме в такому масовому весіллі. Скільки гостей чекаєте? Ми плануємо десь порядка 10 тисяч чоловік, що сьогодні нас посетить. Сьогодні. У нас сьогодні буде 200 пар, которые будут сильно расписываться здесь. А ждем очень много-много людей, потому что очень хорошее, интересное мероприятие. Вот, поэтому ждем всех. А якщо хтось ось дивиться зараз наш прямий ефір і захоче прийти і долучитися, не просто подивитися на весілля, а розписатися, чи є така нагода, чи вже на нас треба чекати наступного року буде? Ну, я думаю, можна чекати не наступного року, можна розписатися і в цьому році, але тільки не сьогодні на Певчому полі. Це просто була предварительна реєстрація для того, щоб сьогодні можна було ось тут у ПНР розписатися. Спасибі вам. Спасибо. Так, власне, ось бачите, приходьте сюди, запрошують всіх, і ви зможете побачити наречених. Ну і як годиться за традицією до весілля, наречених поки бачити не можна, тому ми вам і не показали їх. Але повірте, дівчата дуже-дуже гарні. На даний момент у мене це все студія. Дякуємо тобі, Наталка. Наталка Фалівчук побувала на грандіозному концерті «Велике весілля», в якому беруть участь зірки вітчизняної естради. З головною фішкою заходу є одруження 300 пар. Далі тільки про цікаве, як екстремально розважаються європейці. І як українці осучаснюють своє традиційне вбрання. Тож побачимось після короткої паузи. Не перемикайтесь. Дякуємо, що з нами. Так, вже на випередки ми просто хочемо вас привітати з цією прекрасною неділею. Так, у нас сьогодні день мегаполісу особливо насичений. Марин, питання до тебе в мене є, точніше запитання. Скажи мені, будь ласка, про яку наймасовішу народну забаву ти чула? Ну, наприклад, я чула, як бачила, точніше, як на зйомках реаліті-шоу стріляли кавунами з катапульти. І одна жінка зробила це не дуже вдало. О, я теж бачив це відео, але ж учасників змусили це зробити. А я хочу розповісти про добровільне божевілля групи людей. Дай вгадаю, ці диваки з Британії? Так, а звідки ти знаєш? Інтуїція. Так ось, там щорічно до свята весни в останній понеділок травня відбуваються сирні перегони. Гонки на пагорбі Купера в Котсулці. Пагорб дуже крутий. Люди скидують з нього головку сиру, а потім десятки людей за нею біжать, а тисячі за цим спостерігають. Сир котиться зі швидкістю 110 км на годину, а люди котяться повільніше. Хто наздожене продукт першим, той і виграв. У цьому році переможцем став Кріс Андерсон. Йому 30 років і він військовослужбовець. Оце так забава. Без коментарів. 100%. І від таких от новин переходимо до подій в Україні і в Києві, зокрема. Президент України Петро Порошенко подякував світовому співтовариству за участь в акціях на підтримку незаконно засудженого в Росії українського режисера Олега Сенцова. По всьому світу – у Німеччині, Франції, Італії, Естонії, Литві, Швеції, Грузії, Великобританії, Канаді, США, Португалії, Україні та навіть у Росії – людей обурює беззаконня і тоталітарні методи кремлівського режиму, зауважив Петро Порошенко і наголосив, що Україна продовжить боротися за звільнення усіх українських політв'язнів і заручників, утримуваних в Росії, тимчасово окупованому Криму та на Донбасі.
У столиці відбувся 26-й пробіг під каштанами під гаслом «Біжу заради маленьких сердець». Захід стартував забігом у Ходунках, під час якого 9- та 14-місячні малюки подолали 10-метрову відстань на сцені. Потім відбувся пробіг мужніх, у якому спортсмени на візках подолали дистанцію у 300 метрів. Завершилося грандіозне спортивне дійство благодійним пробігом на дистанцію у 4900 метрів, до якого долучився і очільник столиці Віталій Кличко. За словами мера, пробіг під каштанами відкриває можливості продемонструвати свою активність та небайдужість не тільки професійним спортсменам, а й усім мешканцям столиці різного віку – від дітей до людей поважного віку. Національний банк України заборонив фінансовим установам приймати російські рублі чи монети із зображенням об'єктів окупованого Криму. Про це Нацбанк повідомив банкам Укрпошті та небанківським фінустановам спеціальною телеграмою. Йдеться про банкноту номіналом 100 рублів та монету у 3 рублі. Полімерні 100 рублів у Росії випустили спеціально до старту Чемпіонату світу з футболу. На її звороті на футбольному м'ячі зображена територія Росії разом із окупованим Кримом. На 3-рублевій монеті, яка у Росії була ще введена в обіг у березні, зображений Свято-Троїцький собор на території окупованого Сімферополя. На київському іподромі стартувало видовищне кіноспортивне свято. В його програмі показові виступи спортсменів із різних дисциплін кінного спорту та захоплюючі вистави з джигітуванням. Катання на конях для дітей безкоштовні. Як зауважила директор київського іподрому Ольга Бондар, кіноспортивне свято має на меті зацікавити дітей живим тваринним світом, наблизити їх до природи, продемонструвати, яким захопливим може бути кінний спорт та, зрештою, популяризувати його в Україні. Група дослідників з Японії вивчала поверхню місяця з 2009 року, а особливо загадкові великі діри, що на ній розташовані. І японці дійшли до висновку, що під поверхнею місяця існують глибокі тунелі, які простяглися на десятки кілометрів. Ці порожнечі цілком ймовірно сформувалися в далекому минулому під впливом деяких природних процесів, природа яких вченим досі зрозуміла не до кінця. На Землі подібне найчастіше відбувається, якщо лава спочатку займає великий простір, остигає і стискається, залишаючи вільний простір. Науковці та фантасти уже довгий час прогнозують появу людських місячних баз. І тепер фахівці навіть не виключають, що в майбутньому виявлені тунелі можна було б використовувати у разі будівництва перших поселень людини на супутнику Землі. Будівництво баз всередині тунелів допомогло б вирішити низку питань, зокрема захистити космонавтів від космічної радіації і різких перепадів температури, що відбувається під поверхнею. Ну і, власне, зробити простішим життя на місяці. Так. А поки що долучитися до космічних тем ми пропонуємо, не виходячи з дому, тож вашій увазі гороскоп. Овни, нині небесні світила пропонують уникати різких дій та слів. Проявіть толерантність до навколишніх і не рубайте з плеча. Тільці, прекрасний день для відпочинку. Попри те, що сьогодні будній день, спробуйте знайти час для посиденьок з друзями за філіжанкою кави. Близнюки, сьогодні вам доведеться постати перед вибором. Не роздумуйте надто довго і покладайтеся на долю. Раки, цього дня варто бути уважним і не пропустити важливу для вас інформацію. Те, що попервах здатне здаватися дрібницею, згодом може суттєво вплинути на вашу кар'єру. Леви, сьогодні ваш день. Зорі сприятимуть вам абсолютно в усіх починаннях. Прекрасний момент, щоб націлитися на найвищі досягнення, які згодом принесуть ще й значні статки. Діви, небесні світила рекомендують проявити вам більше чуйності до оточуючих. Близька людина може потребувати допомоги. Зробіть усе, що від вас залежить. Терези, вам варто зробити рішучі кроки на шляху до своєї кар'єрної мрії. Не бійтеся запропонувати керівництву свої нові проекти. Скорпіони, сьогодні події навкруги розгортатимуться так стрімко, що у вас голова піде обертом. Не бентежтесь, згодом усе вийде на вашу користь. Стрільці, на вас чекає спокійний день. Якщо правильно сплануєте час, то встигнете переробити усі справи, завершити, які раніше не доходили руки. Козероги, нині зірки радять вам більше звернути увагу на своє здоров'я. Не перенавантажуйтесь на роботі.
Водолії, сьогодні варто покласти край неорганізованості у вашому житті. Настав час вирішити всі питання, які ви відкладали на потім. Риби, сьогодні дуже вдалий день для амурних справ. Одинаки мають усі шанси зустріти свою половинку. Віночок, сплетений з квітів і трав, оздоблений яскравими стрічками – один з найдавніших українських символів. Образ нашої дівчини був неможливий без гарно увінчаної голови. А бабусі вважали, що віночок – не просто елемент одягу, а й оберіг. Така прикраса стала дуже популярною сьогодні. Але чи знаєте ви, що він означає і яким повинен бути? Все це розкаже нам українська етнодизайнерка Наталія Гладій. Добрий день. Дякуємо, що знайшли час завітати до нашої студії. Пані Наталі, я знаю про те, що ви зовсім нещодавно повернулися з Франції, так? Розкажіть, що ви там робили? Доброго дня. Так, я дійсно недавно була в Франції, то ще, власне, немає місяця. В перших числах була, і я була офіційним представником України, української збірної, так можна так сказати. Це був конкурс, фестиваль? Це був конкурс-фестиваль, називається «Зірки Парижу». Mm-hmm. Він вже проводився в 19-й раз. Ось, тому ми поїхали з представниками України, безпосередньо місто Харків, місто Дніпропетровськ, Хмельницький, Київ. І я була як офіційний представник дизайнера, дизайнерських віночків і суконь з України. А чим дивували суддів? Своїми не зовсім традиційними українськими сукнями, своїми нетрадиційними українськими вінками, тому що ви сьогодні побачите на дітках, які зі мною в студії, зі мною колектив, який називається «Етнофешн-шоу Інана». Ось на них будуть усі мої віночки, і сьогодні ми побачимо, наскільки вони незвичайні і нетрадиційні. Пані Наталя, Сергій, колега мій, вже побіг до паралельної студії, аби, власне, привітатися з дітьми. Сергію. Вітаю вас. Так, і справді, зараз я знаходжуся, і позаду мене прекрасні діти в прекрасних, просто фантастичних українських нарядах і костюмах. Я думаю, ви зможете в цьому переконатися, і наша гостя буде коментувати, розповідати, за що ж так ось, власне, французам і всім полюбилися наші національні костюми. Дякуємо тобі, Сергію. Тоді за хвилинку ми повернемося до вас, з нетерпінням чекатимемо на показ, а поки хотілося б трішечки, власне, про сам показ, який відбувався тоді у Франції, тому що сьогодні ми можемо побачити таку невеличку частинку, да, того, що було в Парижі. Так, так, це дійсно невеличка частинка, але показ був, фестиваль був двохденний. Ось перший день була конкурсна програма, другий був гала-концерт. І ті найкращі номери, які були відібрані, виступали. У нас було перше місце. Вітаємо вас! Дякую. Збірна України привезла з Франції перше місце. То було надзвичайно приємно. Ми здивовані були. За що цінують іноземці український вінок? Я думаю, що просто він надзвичайно колоритний. І він такий незвичайний, тому що після конкурсу підходили члени журі, безпосередньо француженки, і їх просто приміряли на себе. Це було дуже цікаво і було дуже гарно. І всі, хто якби говорив ламаною українською, вірніше російською, і просили, чи можна, розкажіть, покажіть, хоча б потримати в руках. Це було дуже цікаво. Для них це таке неординарно, це неординарно, тому що так, вони, звичайно, там шляпки, якісь беретики, ось такі. До речі, французькі жінки, вони геть інші, і вони не схожі на нас. Вони, от видно, що то йде француженка, знаєте, от вона йде, їй холодно, вона йде з гордо піднятою головою, вся сукня на ній, така туфельки, і все дуже-дуже на ній гармонійно. Ну, українських жінків не бачили. Я пропоную подивитися фрагмент цього виступу, театралізованого, навіть можна так сказати, тому що і хлопчики підтримують наших дівчаток у віночках, так? Ну, Сергію. Чи море, а я хочу зорі, ти мій.
моя любов. Ми з тобою пара, летимо за хмари. Ну як вам? Просто фантастика, правда? Це неймовірне видовище, неймовірні костюми. Вам сподобалось? Звичайно, нам дуже сподобалось. Пані Наталія, мені так і коментували, щойно розкривали деякі секрети, власне, і підготовки, і самого процесу виступів. Надзвичайно сподобалося. Всі неймовірні, красиві діточки, ну і, звичайно, їхні костюми і так, аксесуари. Так, а як же зробити такі прекрасні вінки? Це треба що використовувати? Цвяхи? Зараз я для тебе спеціально, Сергію, і запитаю у пані Наталії, як же створюється процес створення. Мені дуже цікаво, насправді. Пані Наталія, це довгий процес, складний створення віночків таких? Можна я відповім просто так на запитання, що потрібно для того, щоб зробити? Потрібно любити. Любити те, що ти робиш. Ось тоді виходить все. Нескладно, тому що я це люблю, я цим живу, і це моє. І просто ти бачиш одну деталь, одну квітку, і тобі вона подобається, ти починаєш її робити. Є такі речі, які робляться надзвичайно швидко, вони робляться там буквально день, година, дві. А є такі, які просто відкладаються, знаєте, от починаєш робити, воно тобі не йде. Тут тобі не розумієш, чого не вистачає, може бути якоїсь одної деталі, і воно не вийде ніколи. І просто відкладаєш його там от в кладовочку, хай воно там полежить. А потім приходить час, бачиш ту деталь, знаходиш її випадково, і він робиться за годину буквально. А скільки часу, до речі, ви вже займаєтесь? От, як правильно, як вінкоплетінням? Як це процес називається? Вінки плетуть з живих квітів, а це не вінкоплетіння, це певне створення таких українських віночків. Скільки часу? Як взагалі прийшло вам, не знаю, таке зрозуміння цього? Напевно, як і кожну людину, стимулюють діти. Звісно, діти, і з дітей все починається. Діти забагато виступали, було потрібно щось завжди цікаве, і дуже його було потрібно багато. І, власне, так ми народилися. Розкрили в себе талант. Так, розкрився ось такий талант. А взагалі, ще багато займаюся, ну, взагалі віночками, тобто я їх роблю вже близько 4 років. А ось суто такі, як ви бачите, ну, близько року. Великі. Пані Наталія, а скажіть, будь ласка, а ви використовуєте якісь такі автентичні мотиви, чи просто от ваша фантазія, відходячи від історії, від традиційних якихось українських вінків? Ну, намагаюся дотримуватися певних правил. Чому? Скажу, є квіти, які не використовую, принципово не використовую у створенні вінка. Чому скажу? Тому що це, наприклад, які? Це біла лілія, її не можна використовувати. Скажу чому? Тому що це називається так правильно чернечий вінок. Такі вінки плели для дівчат, які готувалися йти в монастир. Ось їх плели, одягали дівчатам на голову, і вони йшли в цьому вінкові. Є вінок монастир, є вінок, який називається сирійський вінок. Він такий більш синій. Тобто сині квіти присутні. Також не використовую в своїх вінках майже ніколи маки. Не тому, що там є якісь стереотипи з цим пов'язані, а тому, що маки зазвичай вони дуже швидко вяли. І тому їх не використовують. Але зараз є такий стереотип, тому, власне, не використовую. Суто використовую піони, от в такому. Щоб було гарно. Є, наприклад, вінки для наречених? Вони якісь особливі? Якісь там особливі квіти мають бути присутні? Так, особливі квіти. До речі, сьогодні в студії в нас є дівчина, на якій є вінок, на якому наречена ходила запрошувати на весілля. Якщо можна показати, дівчинка в нас зі стрічками є в студії. Ось є Настя. От на ній ось, бачите, ось в такому вінку наречена ходила
запрошувати на весілля колись свій час. Тобто там були присутні ось такі білі пушистики, ось, і червоні ягоди, і зелені, така зелена травичка. Взагалі має бути барвінок, ну, так як в нас барвінку зараз дуже важко знайти, барвінок, до речі, обов'язково має бути в вінку, то там просто от такі, ну, він дуже-дуже подібний до тих, яких колись робили, щоб ходити запрошувати на весілля. А стрічки, до речі, також мають якісь значення? Так, звісно, стрічки мають значення. Стрічок має бути певна кількість, і стрічки мають бути обов'язково білої, стрічки не має бути. Має бути коричнева стрічка, це символ землі і плодовитості. Голубі стрічки, сині стрічки, зелені стрічки двох кольорів мають бути. Тобто дуже-дуже багато, вони все мають своє значення, і вони надзвичайно важливі. Зазвичай наші предки, вони знали, для чого вони це роблять. Взагалі вінок – це жіночий оберіг, і воно мало бути все там правильно, всі квіти мали бути ті, які оберігають жінку і дівчину. Це все було дуже важливо. Дуже дякуємо вам, що знайшли час завітати до нашої студії і показати нам таких чудових дівчат і хлопців. Сергію, до речі. Дуже вражений, чесно кажучи, не знав, що отак от можна давнє мистецтво осучаснити і зробити прекрасним не тільки дітей, а й дорослих. З нами поряд зі мною тут був етнофешн-шоу «Інана», учасники, які демонстрували прекрасні ці всі наряди і віночки. Ну, а ми дякуємо вам. Дякую тобі, Сергій. Ну, а, власне, про етнопрекраси розказала, бо навіть показала дизайнер Наталія Гладій. Дякую вам. Дякую. Я вам дякую, що нас запросили. Нам надзвичайно було приємно приїхати. Ми будемо раді знову приїхати до вас, показати щось новеньке. Обов'язково, так. Ну, а, зрештою, промайнув тиждень, а разом із тим і наш день у мегаполісі. Вже завтра вас будуть радо зустрічати у цій студії наші колеги Андрій Рудий та Лілія Філіпсова. Вони вже готують для вас порцію корисної та важливої інформації. Тож завтра в ефірі говоритимемо на такі теми. Лірична, часом містична, спонтанна і стримана одночасно. Вона знає, як працювати з автентичним матеріалом, створюючи мелодійні шлягери. Уже завтра своїми творчими доробками та деталями особистого життя з нами поділиться відома українська співачка Лама. Буде музично. Щорічно від сказу в світі гинуть від 20 до 70 тисяч людей. В останні роки в Україні значно погіршилася ситуація зі сказом. Джерелом інфекції для 60% осіб, які захворіли, послужили собаки, 10% – кішки, 3 – лисиці і вовки. Як вберегти свого домашнього улюбленця і себе, в тому числі від небезпечної хвороби, розкаже гість студії. У Києві 30 травня завершилася Всеукраїнська премія «Диво-дитина-2018». Цьогоріч національна церемонія відзначення незвичайних дітей України відбулася вдесяте. Фіналісти конкурсу розкажуть про свої таланти і успіхи та поділяться ексклюзивними подробицями заходу. Міністерство закордонних справ України запустило додаток для подорожуючих українців «Друг». Він поінформує про особливості країни мандрівки, митні правила, культурні та релігійні особливості, безпекову ситуацію, а також надасть інформацію про найближчі закордонні дипломатичні установи України. Все про роботу у новому додатку розкаже гість студії. А ми бажаємо вам гарного продовження вашого вікенду. Нехай він буде плідним, насиченим, приємними емоціями. Нехай цей день принесе тільки радість, удачу і добрі моменти. Бережіть себе і своїх близьких і залишайтеся разом з телеканалом «Київ». Попереду у нас новини. Олександра Роздорожна вже готова ділитися з вами добіркою свіжої інформації. Ще раз добрий день, колеги. Звісно, маємо чимало новин. Сьогодні Київ вкотре підтвердив свій статус спортивної столиці. Розкажемо, які заходи відбувалися і відбуваються досі, щоб наші глядачі ще обов'язково встигли кудись потрапити. Власне, про це і не тільки, розкажемо просто зараз. О 15-та на годиннику про найважливіші новини сьогодення розкажемо просто зараз. Почнемо з події з Донбасу. Троє наших військових отримали поранення на сході країни. Минулої доби бойовики здійснили 28 працівних обстрілів, в тому числі з артилерійських систем та мінометів заборонених калібрів.
На Луганському напрямку окупанти вели вогонь в районі Новотошківського. Під ворожі обстріли з важкої артилерії, мінометів, гранатометів, кулеметів та БМП потрапили оборонці Кримського та Луганського. На Донецькому напрямку найбільш напруженою залишається ситуація поблизу Опитного, Водяного, Лебединського та Чармалика. І сьогодні у перші ночі бойовики знову обстріляли укріплення прикордонників. Цього разу в контрольному пункті Березове, що поряд з КПВВ Новотроїцьке. На щастя, ніхто не постраждав. Станом на сьогоднішній ранок зафіксовано 4 ворожих обстріли позицій підрозділів об'єднаних сил, переважно із застосуванням гранатометів різних типів. Зокрема, на Луганському напрямку під обстріл потрапили наші позиції в районах Кримського та Південного. На Донецькому напрямку в один і той же час з опівночі протягом 40 хвилин російсько-терористичні війська обстріляли захисників Тарамчука та Широкиного. Морський піхотинець 36-ї окремої бригади, який зник 27 травня після бою, повернувся до підрозділу. Про це повідомили у прес-центрі операції об'єднаних сил. Нагадаю, з морпіхом втратили зв'язок після бойового зіткнення з окупантами на Маріупольському напрямку. Водночас у прес-центрі не уточнюють, де протягом тижня перебував військовослужбовець. Україна та Іспанія підпишуть нову двосторонню угоду про соціальне забезпечення, що дозволить вирішити ряд проблемних питань щодо захисту українців в Іспанії. Про це повідомив президент Петро Порошенко. Нагадаю, зараз глава української держави з візитом в Іспанії. Це перший офіційний візит президента України до цієї держави за останні 22 роки. До новин столиці. Субсидію за травень киянам нарахують у наступних квитанціях на сплату комунальних послуг. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Він пояснив, згідно з постановою Кабміну, з квітня змінився порядок нарахування субсидій, тож зараз технічний процес здійснюється по-новому. Посадовець закликав киян сплатити зазначену суму платіжці, щоб не накопичувати борг, а в наступних квитанціях буде здійснено перерахунок з урахуванням отриманої субсидії. Микола Поворозник додав, що 70% домогосподарств, які на сьогодні отримують таку допомогу, можуть розраховувати на її перепризначення. Решті необхідно буде звернутися до органів соцзахисту та подати новий пакет документів для призначення субсидії. Безкоштовний Wi-Fi запрацював у всьому наземному транспорті столиці, а це понад 1200 автобусів, тролейбусів та трамваїв. У кожному салоні встановлений роутер із модемом. Інтернет надаватимуть із швидкістю до 4 Мбіт за секунду для кожного користувача. За словами директора Департаменту інформаційно-комунікаційних технологій Юрія Назарова, на обладнання транспорту Wi-Fi місто не витратило ні копійки. Вигода компанії в тому, що під час підключення до мережі буде транслюватися 10-секундне рекламне повідомлення. Весь транспорт із Wi-Fi позначений наклейками з відповідним знаком. І сьогодні Київ вкотре перетворився на спортивну столицю України. Близько 15 тисяч учасників взяли участь у 26-му пробігу під каштанами. Серед них і спортсмени-професіонали, і прості любителі здорового способу життя, малюки, діти з інвалідністю та люди на візках. Дорослі долали центром міста дистанцію майже 5 кілометрів, а дітки – 550 метрів. Невід'ємною частиною заходу стала благодійна складова. Гроші, зібрані під час пробігу, підуть на придбання медичного обладнання та необхідних матеріалів для центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Я дуже щасливий, що в місті Києві проходить дуже багато заходів. І моя місія як мера, якомога більше різних подій повинна відбуватись в нашому місті. Культурних, спортивних, різного плану конференцій. В Київ повинен приїжджати, про Київ повинен говорити, і Київ повинен показувати приклад. Олімпійське движення – це не тільки олімпійські медалі, це ще пропаганда здорового образу життя, тому ми тут всі для підтримки, з акції є такою для підтримки хворих людей, ну, для улучшення їхнього якості життя. І також це пропаганда здорового образу життя, як всім, як примір. На київському подромі для дітей влаштували видовищне кінноспортивне свято. Для малюків та їхніх батьків виступали спортсмени з різних дисциплін кінного спорту. Захоплюючі вистави бачив і наш Юрій Орловський. Юро, привіт, що зараз відбувається на іподромі, власне, поділись враженнями.
Так, вітаю, студія. Надзвичайні тут кінні заходи. Буквально кілька хвилин тому тут кінні полісмени показували різного роду трюки. Усіх практично відкриті роти були, коли вони це споглядали. А також тут відбуваються перегони різних порід коней. Зокрема, буде бігти тут і Орловська. Сподіваюся сфотографуватися зі своєю тескою. Хотілося б зауважити, що заходи тут триватимуть до 16:00, тож поспішіть, аби їх відвідати. Вони тут безкоштовні. Також тут безкоштовно катають дітей на різних конях. Цей захід покликаний для того, щоб популяризувати кінний спорт, адже в наш час практично всі діти свій вільний час займають гаджетами і забувають, яке це задоволення проводити час разом з такими милими тваринами. Студія. Дякую, Юро. Це був наш Юрій Орловський з Київського іподрому. На цю годину в мене все з новин. Інформаційний підсумок тижня. Не пропустіть у нашій програмі «Асте Антижневе» код 21. До зустрічі.